Британські вчені дійшли висновку щодо того, як зробити свій день вдалим. Виявляється, найголовнішим є правильне планування часу. Якщо у першій половині дня у вас зазвичай важливі ділові зустрічі, складайте графік так, щоб наприкінці дня вам випадало робити найлегші справи. Також намагайтеся змінити звичну обстановку. Для гарного настрою, спокійної роботи важливі приємні та нові враження. Щоб тренувати свій мозок, прогуляйтеся невідомими маршрутами, заходьте обідати у нові кафе та ресторани. Знаходьте хвилинку для того, аби прислухатися до свого тіла. Не сидіть надто довго на одному місці за робочим столом. Щогодини виділяйте час для легкої розминки, котра поліпшить ваш фізичний стан. Ну, а для того, щоб усе правильно спланувати, дивіться нашу програму «Ранок по-київськи». Адже саме сьогодні, у день винайдення годинника, ми запросили у нашу студію тайм-менеджера Юлію Бойко, котра розповість про те, як вірно спланувати свій день. А ще ми чекаємо у нас в гостях Ігора Бацюка, начальника відділу державного контролю, заступника начальника управління ветеринарної медицини в місті Києві. З ним будемо вести бесіду про безпритульних тварин у місті та методи регуляції їхньої популяції. Крім того, історію створення Інституту книги та основними завданнями цієї установи з нами поділиться директор Українського інституту книги Ростислав Семків. І завершувати наш ефір будемо музично разом з відомою українською співачкою Наталією Валевською, яка не тільки розповість про свій творчий шлях, а ще й виконає народну пісню у нашій помаранчевій студії. За прямі включення сьогодні відповідає наш кмітливий журналіст Андрій Нєшин, який вже незабаром розповість вам про відкриття нового муралу у столиці, відвідає Оболонську набережну, де розташувався новий спортивний майданчик «Просто неба», а також поділиться враженнями від виставки, яка розташувалася на одній зі станцій Київського метрополітену. Ну і традиційно у цій порі ми вже готові поступитися місцем біля плазми нашій чарівній колезі Юлії Боднар, адже вона підготувала свіженьку добірку новин. Отож, далі СТН, а ми ж бажаємо вам тільки легкого пробудження. Доброго ранку. Про найактуальніші події цього вівторка я готова розповідати просто зараз і спершу про події на фронті. Напередодні проросійські бойовики 15 разів порушували режим припинення вогню. На Маріупольському напрямку в районі Павлополя, Широкіного, Старогнатівки та Богданівки. На Донецькому напрямку в районі Авдіївки, а в районі населеного пункту Петровське Донецької області під час відведення сил і засобів українських підрозділів у рамках Мінських домовленостей російські окупанти провокативно обстріляли наших бійців з гранатометів та стрілецької зброї. На щастя, ніхто не постраждав. Українському МЗС повідомили, що умови для розведення сил загалом виконано у районах Золотого та Петрівського. Але бойовики не виявили готовності до цього, ще й зірвали відеоконференцію тристоронньої контактної групи. За декілька хвилин до обстрілу поблизу українських позицій спостерігався політ невідомого безпілотного літального апарату, який, ймовірно, здійснював коригування вогню. У результаті обстрілу ніхто з військовослужбовців Збройних сил України не постраждав. Українські підрозділи були вимушені припинити відведення сил та засобів. Зазначені провокаційні дії свідчать про небажання проросійських терористичних угрупувань дотримуватися Мінських домовленостей. Уряд затвердив закупівлю сухих пайків нового зразка для українських військових, повідомив міністр оборони Степан Полторак. За його словами, нововведення не потребує додаткового фінансування. Цього року гроші на альтернативні сухпаї отримають шляхом перерозподілу, а з 2017-го врахують вказану статтю витрат. Тож тепер військові отримуватимуть добовий польовий набір продуктів з калорійністю 3,5 тисячі кілокалорій. До сніданку, обіду та вечері додатково видається бутильована вода по 0,5 літра на кожен раціон. Окрім того, задокументовано посилений раціон для учасників АТО, в якому калорійність збільшено на 600 кілокалорій. Із нововведення – включення до раціону сухофруктів, шоколаду, кави, смачних перших та других страв. Вперше використовується ретор-пакет та безполуменевий нагрівач їжі. Завдяки новим технологіям пакування військовослужбовці отримують можливість харчуватися першими та другими стравами без використання термічної обробки, зазначив Полторак.
У вітчизняному МЗС висловлюють рішучий протест у зв'язку із затриманням у Москві 30 вересня громадянина України, журналіста «Укрінформу» Романа Сущенка. У міністерстві вимагають його невідкладного звільнення і безперешкодного повернення неушкодженим на батьківщину. Нагадаю, російське ФСБ оголосило затриманого співробітникам української розвідки і звинувачує у шпигунстві. Романа Сущенка в Лефортово виявили члени громадської спостережної комісії Москви. 47-річний журналіст перебував у камері карантинного відділення. Він розповів, що на нього чинився психологічний тиск. Власне, останні події у відносинах з Росією вплинули і на порядок денний роботи нашого парламенту. До запланованих питань, як то екологія, промисловість, підприємництво та освіта, депутати додали у розгляд цього тижня декілька звернень до міжнародної спільноти. Повідомлення про арешт у Москві українського журналіста Романа Сущенка і безпідставне звинувачення його у шпигунстві задали тон Погоджувальній раді. Подібні затримання наших співвітчизників з порушенням міжнародних норм стали вже правилом, говорять депутати. І наголошують, Україна має жорстко реагувати на такі дії з боку Росії. Зокрема, вести візовий режим з країною-окупантом. Очільники фракцій «За». Навіть більше пропонують звернутися з ідеєю розширення санкцій до міжнародної спільноти. А нашій країні припинити дипломатичні відносини з агресором. Можливо, є сенс сьогодні нам підняти питання і повернутися до введення візового режиму з Російською Федерацією. А також, я думаю, що, можливо, є сенс, щоб ми обговорили питання розширення санкцій щодо Росії. Це є компетенція Верховної Ради. Україна має наполягати, що збиття MH17 – це не окремий трагічний інцидент, а лише один епізод масштабної збройної агресії Російської Федерації проти України та всього цивілізованого світу. Слідство щодо збиття MH17 має стати початком системного розслідування воєнних злочинів проти людяності, які російські військові злочинці чиняють у Криму і на Донбасі. Ми знаємо масу прикладів, коли значно з дрібніших питань розривались дипломатичні стосунки. А в нас Росія окупувала Крим, окупувала Донбас, агресія, війна, тисячі вбивств українських громадян, і ми продовжуємо підтримувати дипломатичні стосунки. Це нонсенс. За підсумками переатестації в Нацполіцію, понад 5 тисяч працівників залишились без роботи. Про це повідомила голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Зокрема, 26% звільнених – представники керівного складу і близько 15% – середнього. Всього у переатестацію та новий відбір проходили майже 84 тисячі співробітників. Атестація, звісно, це перша хвиля очищення. Почему первая волна? Потому что реально структура, которая многими десятилетиями не оправдала надежды общества, должно подвигаться постоянному очищению, потому что это очень важно для правоохранительной системы. Цієї ночі у Києві невідомі на вулиці Срібнокільській влаштували стрілянину. За попередніми даними, стріляли у приватного підприємства. Підприємця ніхто не постраждав. Пролунало 7 пострілів. Один із учасників інциденту був із битою, другий – з пістолетом. Повідомляється, що раніше у підприємця вимагали гроші і погрожували. На місці надзвичайної події працює патруль поліції та слідчо-оперативна група. Від смертельної сурогатної горілки загинули вже 40 людей, повідомила Держспоживслужба. Наразі зареєстровано 81 випадок отруєнь фальсифікованим алкоголем. У Харківській області цими вихідними кількість постраждалих становила 62 особи. З них померли 27. У Донецькій, Луганській, Житомирській та Миколаївській областях нових випадків отруєнь не зареєстровано. Нагадаю, 29 вересня силовики повідомили про затримання виробника отруйної горілки. Географія горілчаної смерті поширилась аж на 5 регіонів. Аби фальсифікований напій не дістався столиці, з рейдами у точки продажу алкоголю відтепер навідуватимуться щоденно. Утім, що від отруйного напою, який роз'їхався регіонами, не постраждали, фахівці радять дивитися на маркування та не купувати горілчані напої через соцмережі або в сумнівних магазинах. Купувати продукти харчування, в тому числі алкогольні напої, лише в місцях організованої торгівлі. Суб'єкт господарювання, який здійснює продаж, несе повну юридичну, крім вплоть до кримінальної відповідальності за якість і безпеку продукту харчування. Кожен супермаркет, кожен магазин, кожен кафе, кожен ресторан, кожен малоархітектурна форма, яка здійснює заходи
по реалізації продукції. Кожен автомобіль, який перевозить продукцію, повинен мати реєстрацію з метою встановлення простежуваності всіх обігу харчових продуктів. Найближчим часом у столичному метро зменшать кількість турнікетів, які приймають жетони. Про це повідомляють у прес-службі підземки. За їх інформацією, практично 52% пасажирів уже користуються картками для оплати проїзду. Адже безконтактна оплата дозволяє не стояти у черзі та сплачувати по 3 гривні і 50 копійок при поповненні на 50 поїздок. Водночас кількість пасажирів, які обирають жетон, зменшується. У метро додають, впроваджуватимуть реформу поступово. Турнікетів, які приймають жетони, поменшає спочатку на станціях з великим пасажиропотоком. Повністю перейти на пластикові картки у київській підземці планують за рік. Це буде поступово. В першу чергу, звичайно, будуть станції з найменшим пасажиропотоком, з меншого до більшого. Тому що є розуміння, що на станціях з найбільшим пасажиропотоком, такі особливо як вокзальна, лісова, підмістечко, це станції, де є багато приїжджих людей, які безпосередньо будуть користуватися все одно одноразовою поїздкою. Також у метрополітені незабаром представлять заміну використання жетонів як одноразової поїздки. Наразі проєкт узгоджують експертами, а також профільною комісією Київради. На співочому полі тривають останні приготування до відкриття виставки «Хризантем». Цьогоріч любителів осінніх квітів дивуватимуть 3D-виставкою усіх можливих кольорів в різноманітних експозиціях. Інсталяція являтиме собою окремі острівці кожного з районів і називатиметься «Мелодія осені». Загалом покажуть понад 15 тисяч хризантем. Багаторічна рослина непримхлива, чудово почувається в нашому кліматі і не потребує особливого догляду. Після того, як усі кущі хризантем висадять, композиції прикрасять різнокольоровими нитками. А побачити цю красу на власні очі можна буде вже з 7 жовтня. Особливість цієї виставки – це використання геопластики, тобто всі композиції будуть об'ємними, між собою частина композиції буде поєднана. Також ми запрошуємо книгу рекордів Гіннеса, вони мають зафіксувати найбільшу 3D-комбус хризантем. Спочатку створювався проєкт, ескіз малювався в 3D-форматі, а також план зверху. І ми вирішили змінювати рельєф нашої ділянки, створили геопластику рельєфу, щоб були видні об'ємні хвилі. У мене це все. З новин далі. Інформаційну естафету вже готові підхоплювати бадьорі Андрій та Катя. Дякуємо тобі, Юлю. Ми підхоплюємо таку інформаційну естафету. Втім, я сподіваюся, що обов'язково твої новини дуже дають можливість таку жваво прокинутись нашим телеглядачам, і вони обов'язково дослухаються до них і беруть для себе корисну інформацію. Тож, сподіваємося, що наступна твоя добірка буде не менш цікавою та актуальною, і будемо тебе вже з нетерпінням чекати менш ніж за годину в цій студії. Я вам це гарантую. Побачимось рівно о 8:00. Побачимось. Ну що ж, а ми з Андрієм беремо приклад із нашої колеги, тому теж маємо чим з вами поділитися. Однак, насамперед, хочемо розповісти про ті факти, які відбулися цього дня у минулому. Тож, 4 жовтня 1582 року папа Римський Григорій XIII ввів в обіг сучасний календар, який був названий його іменем. Такі зміни він зробив задля того, аби ліквідувати помилку обчислення дат, яка постійно накопичувалася. До введення григоріанського календаря рахунок днів у західних країнах здійснювався за юліанським календарем, введеним Юлієм Цезарем. Однак це створювало певні незручності, адже розбіжність складала 10 днів. У результаті чого такі проблеми у папи Римського викликали чималу заклопотаність. Саме тому він вирішив внести зміни і виправити це високосним роком. Адже якщо б продовжували користуватися юліанським календарем, то Пасху з часом довелося б святкувати улітку, а зимове свято Різдва – весною. Втім, ця система календарного рахунку днів прийнята тепер у всьому світі. А ми ж своєю чергою вже готові повернутися від давніх часів історії до новин сьогодення. Патрульну поліцію в Україні планують доукомплектувати до кінця року, повідомила голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. За її словами, щоб забезпечувати порядок на міжнародних трасах, не вистачає людей. Крім цього, автомобілісти більше не хочуть бачити таку структуру, як ДАІ. Голова Нацполіції зазначила, що на нові посади буде обрано близько 1400 нових людей. Зокрема, у Києві створять спеціальний укріплений патруль, який буде підтримувати громадський порядок. Для того, щоб потрапити до такого патрулю, треба буде пройти конкурс, а саме тестування поліцейській комісії, психологічні тести та фізичну підготовку.
В Україні до 40% товарів, у тому числі й алкогольна продукція, є фальсифікатами, повідомив голова Держпродспоживслужби Києва Олег Рубан. За його словами, у столиці розпочалися перевірки контролю якості продуктів з метою виявлення підробок. Зокрема, такі заходи відбуваються для запобігання отруєння громадян. І нагадаю, що спалах отруєння неякісним алкоголем зафіксовано у 4 областях країни. Наразі відомо, що співробітники МВС виявили цех, де виготовляли сурогатний алкоголь, у складі якого був небезпечний для здоров'я метиловий спирт. Депутати Київради затвердили план забудови промзони у Подільському районі, повідомляє прес-служба Київської міської ради. Зокрема, відповідальний детальний план території охоплює біля 130 гектарів. Проектом рішення передбачено розміщення не тільки житлових будинків, а й будівництво дитячих садочків з початковою школою, торгових центрів та спортивних комплексів. Новий житловий район планують розмістити в межах вулиці Електриків та Набережно-Рибальської. Також від сьогодні до 9 жовтня у столиці проходитимуть традиційні сільськогосподарські ярмарки. Свіжі продукти від виробника можна буде придбати у всіх районах столиці. Нагадаємо, що такі ярмарки започатковані з метою більш повного задоволення потреб споживачів органічними продуктами харчування. Отже, для того, щоб знати, у який день і на якій вулиці проходитиме сільськогосподарський ярмарок, слідкуйте за оголошеннями на сайті КМДА. З 9 по 12 жовтня в Києві проходитиме 14-й міжнародний фестиваль православного кіно «Покров», повідомляє оргкомітет фестивалю. Зокрема, на головні призи претендують 56 анімаційних, документальних і художніх фільмів. Гасло кінофоруму «Віра без діл мертва». Відкриття фестивалю відбудеться у Національній опері України імені Тараса Шевченка. Загалом тут глядачі зможуть побачити прем'єру художнього фільму «Чернець і біс» режисера Микола Досталя. Перегляди конкурсних робіт відбудеться в Київському будинку кіно. Вхід на конкурсні покази та закриття вільний. І традиційно в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 25 гривень 93 копійки, євро – 28 гривень 94 копійки, а російський рубль – 40 копійок. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар – купівля 25 гривень 75 копійок, продаж – 26 гривень 12 копійок, євро – купівля 28 гривень 71 копійка, продаж – 29 гривень 35 копійок, а російський рубль – купівля 37 копійок і 41 копійка, продаж. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом «Фінанси.ua». Прокидайтеся, прокидайтеся і знову прокидайтеся. Новий день настав, а ми своєю чергою зробимо все, аби його початок був для вас веселим, жвавим та інформативним. І ми вже готові розповісти про найцікавіші місця світу. І саме тут варто зазначити, що Україна не поступається жодній іншій країні у кількості дивовиж. І сьогодні ми хочемо розповісти вам про базальтові стовпи, котрі розташовуються у Рівненській області. Цей український Стоунхендж утворився древній вулкан, котрий діяв 650 мільйонів років тому. Під час утворення стовпів температура порід землі сягала 1300 градусів за Цельсієм. Після того, як магма застигла на поверхні землі, утворилися стовпи вражаючих форм. Камені мають висоту до 30 метрів і чіткі форми. Вони шикуються у ряд довжиною 200 метрів. Цей прохідний феномен вражає своєю величністю і геометричною досконалістю форм. Радимо усім, хто не бачив цього дива природи, радимо рушити в мандрівку і насолодитися видовищем на власні очі. Ну а якою ж буде погода на території Рівненської області та в решті регіонів України, я розповім за кілька хвилюк. Ну а тим часом ми запитаємо у нашого журналіста Андрія Нєшина, яка метеокартина на столичних вулицях. Тож, Андрію, доброго ранку тобі. Що ж, розповідай, які твої враження від погоди у столиці вранці? Так, вітаю студію, доброго ранку, наші глядачі. Природа дарує нам гарну погоду, вірші так і ллються про неї сьогодні. Зрання у вівторок в столиці похмуро. Хоч вітру немає, але прохолодно. І градусів 10 в столиці тепла, а в день 18 зігріє нас точно. На небі є хмари важкі і повільні, тож дощик, здається мені, ось-ось накрапав у столиці. Проте нам синоптики кажуть, що точно бабино літо ще декілька днів триматиме свій подих у Києві
Києві вільно. Тож, навіть якщо буде дощик сьогодні, в столиці продовжуємо всім радіти теплу, ну а осінь нас фарбами золота тішить, вкриваючи все навколо повз нас. Тож, принагідно, я всім побажаю погоди хорошої, гарного настрою і залишайтесь на нашому телеканалі. Студія. Дякуємо тобі, Андрію, за такий творчий підхід, дякуємо за твій черговий вірш. І я сподіваюся, що обов'язково глядачі дослухаються до усіх твоїх порад. Ну, а тим часом ми повертаємось до прогнозу погоди по всій території України. Отож, захід країни знову в негоді. Сьогодні цілісінький день дощитиме, а до вечора дощ навіть посилиться. Краще, певно, пересидіти таку погоду вдома, тому що сильний вітер швидкістю до 30 метрів на секунду теж буде дошкуляти мешканцям заходу. Денна температура повітря до 14 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра покаже до 11 поділок вище нуля. Північ теж втрапить під дію дощового циклону, але ближче до вечора. Цей день буде хмарним. Температура повітря плюс 19 градусів тепла в день, а вночі стовпчик термометра покаже 11 поділок із позначкою плюс. На сході сьогодні ще протримається бабине літо. Опадів не передбачається, але хмарки все ж таки вкриють небо, приховуючи сонце. Температурні показники у день сягатимуть 21 градусу тепла, а нічне повітря буде 13 градусів із позначкою плюс. Південь нашої країни зранку і до вечора буде захмареним. Синоптики обіцяють, що ніч та ранок пройдуть без опадів, але вдень очікується дрібний дощ, який до вечора закінчиться. Температура повітря в день 21 градус із позначкою плюс, а вночі стовпчик термометра покаже 11 поділок вище нуля. Ну і ранок по-київськи сьогодні буде хмарним, але тільки за вікном. Тому що у нашій студії завжди тепло і затишно, адже ми дбаємо про ваш настрій. А якщо налаштуватися на позитив, то ніяка негода не зможе вас засмутити. Опісля обіду можливий дощ, який до вечора закінчиться. Тому, вирушаючи у справах, беріть обов'язково парасольку. Вона сьогодні може знадобитись. Температурні показники у Києві такі. У день до 18 градусів тепла, а вночі до 11 градусів із позначкою плюс. Ну а ми ж зичимо вам гарної днини і рухаємось нашим ефіром далі. За вікном жовтень, попереду багато красивих, тобто багряних днів. Для залюблених у цей соковитий місяць ми хочемо розказати про те, які дивовижні фестивалі світу відбуваються у жовтні. Так, цього місяця у Берліні традиційно відбуватиметься фестиваль осінніх вогнів. У цей час місто наповнюється мільйонами чи навіть мільярдами свічок та електричних вогників. Люди одягають костюми магів, а ще звідусюди лунає джаз. Тут панує надзвичайно романтична атмосфера. У Нью-Мексико збирає всіх у жовтні на фестиваль повітряних куль. Одночасно здіймаються в небо сотні повітряних транспортних засобів. Усі вони мають різноманітне фантазійне забарвлення, тож дійство заворожує найвибагливішого глядача. Китай теж веселиться у жовтні. Там є свято, котре так і називається фестиваль середини осені або місячна паляничка. Головним символом усього дійства є невеличка завбільшки з долоню паляничка, котра може мати різноманітні начинки – фруктові, шоколадні або м'ясні. Китайці веселяться і пригощають один одного цими ласощами. Ну, якщо ж ви ще не визначились, куди хочете поїхати розважитись, то пропонуємо вашій увазі добірку арт-подій у столиці на сьогодні. У Києві теж є багато чого цікавого, і в нашій рубриці «Культурна столиця» йтиметься саме про це. Національний художній музей України запрошує киян та гостей столиці відвідати виставку «Інша історія. Мистецтво Києва. Від відлиги до перебудови». Проєкт присвячений місту і людям, з якими співіснує вже 117 років. На виставці представлені твори київських художників, які зобразили на полотні власний погляд на різноспрямованість їх художніх інтересів, неоднозначність авторських пошуків і відносин з реальністю. Експозицію можна переглянути до 30 жовтня. Усіх поціновувачів кіно запрошують сьогодні відвідати фестиваль «Кіномедія», який відбудеться просто неба у вільному просторі «Кмарт-Ярд». Традиційно програма заходу складається з двох частин. У першій учасники матимуть нагоду послухати лекцію співачки Саші Кольцової про медіа, соцмережі та пропаганду, а у другій – переглянути дебютний фільм українського кінорежисера Олега Сенцова «Гамер» про провінційного підлітка, який присвятив своє життя комп'ютерним іграм. Початок заходу о 18 годині, вхід за попередньою реєстрацією вільний.
Відкрити для себе столицю з абсолютно несподіваного боку пропонують сьогодні усім мешканцям Києва. Це можливо завдяки екскурсії, пам'ятками та визначними місцями на гіроскутерах. Завдяки висококваліфікованим гідам ця пригода стане не лише захоплюючою, а й вельми пізнавальною для вас мандрівкою. Зокрема, вже сьогодні вас запрошують у подорож стародавнім Подолом. Маршрут пролягатиме через Поштову площу, Іллінську церкву, фонтан Самсона, Гостинний двір та закінчиться біля церкви Святої Богородиці Пирогощі. Тривалість мандрівки 2,5 години, початок о 14:00. Національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки запрошує всіх охочих відвідати сьогодні спектакль «Двоє, не рахуючи собаки. Історія собаки». У виставі задіяні троє, а саме він, вона і собака за прізвиськом Булька, яку самотній чоловік знаходить поблизу залізничних колій. Однак настає день, коли герою треба зробити вибір – або звільнятися з роботи, або позбутися собаки. Допомагати з нелегким вибором буде ніхто інший, як жінка-ветеринар. Що з того вийшло, пропонуємо подивитися сьогодні о 20-й годині на сцені театру. Національний президентський оркестр підготував для киян та мешканців столиці нову концертну програму «Шість метаморфоз» для духового оркестру. У програмі прозвучать твори Антоніо Карлоса Гомеса, Каміля Сен-Санса, Джокіано Россіні, Тошіо Машіми, Джорджа Гаршвіна та інших. Родзинкою концерту стане українська прем'єра симфонії для духового оркестру Роберта Сміта «Божественна комедія» за поемою Данте Алігьєрі. Зацікавилися? Тоді завітайте сьогодні до колонного залу імені Миколи Лисенка Національної філармонії України о 19-й годині. Ось так, за цікавими розмовами, актуальними новинами та інформаційними сюжетами промайнули перші 30 хвилин нашого ефіру. Звісно, далі темпів не збавлятимемо і, зокрема, говоритимемо про таке. Хто винайшов перший у світі кишеньковий годинник та навіщо, щоб знати час у давнину, вимірювались власний пульс? Дізнайте вже за кілька хвилин. Також повідомимо вам про те, де у столиці можна переглянути незвичайну виставку художніх масок та, власне, до якого числа діятиме експозиціями. За подробицями подій вже вирушив наш моторний Андрій Нєшин, тож ми з нетерпінням очікуємо на його наступне пряме включення. Ну а наприкінці цієї години разом відзначатимемо Всесвітній день тварин. Чому, зокрема, 4 жовтня прийнято проявляти любов до братів наших менших, а також про мирне і цивілізоване співіснування тварин та людей, ми поговоримо з начальником відділу державного контролю, заступником начальника управління ветеринарної медицини в місті Києві Ігорем Басюком. Буде надзвичайно цікаво, тому в жодному разі не перемикайте. Ранок по-київськи триває. Дякуємо, що дивитесь канал Європейської столиці. І не дарма, адже ми підготували для вас свіжу порцію цікавих та актуальних фактів. Однак, перш ніж перейдемо до важливих новин сьогодення, хочемо зазирнути у сторінки нашої історії і розповісти вам, чим відзначився цей день в минулому. Отож, у 1675 році голландський фізик Християн Гюйген запатентував кишеньковий годинник, детально вивчивши роботи Галілео Галілея, які стосувалися маятникової системи, він запропонував використати її у годинниках. До цього взагалі поняття точності часу було дуже розмитим. Для таких вимірювань фізики використовували що завгодно, але тільки не годинники. Вимірювали свій пульс, наспівували пісеньки, вираховували число хитань маятника і таке інше. Однак Християн вирішив замінити хитаючу гирю пружинкою. І справа втілилася у життя. З того часу годинники стали компактними і популярними та зайняли важливе місце у кишенях знатних осіб. До речі, завдяки йому з'явилася можливість відслідковувати хвилини. А також за допомогою цього дослідження стрілка рухається саме у відомому нам напрямку. А ми теж пропонуємо вам рухатися нашим ефіром далі. Отож, маємо можливість вже перейти до новин сьогодення. Зазвичай візитівкою того чи іншого міста є архітектурні пам'ятки та природні заповідники, які прагнуть відвідати усі туристи. Однак саме метрополітен називають однією з головних прикрас Стокгольма. Звання найдовшої художньої галереї у світі стокгольмський метрополітен отримав за свої незвично оформлені станції. А саме приблизно 90 зі 100 станцій метро надають туристам можливість ознайомитися з творчістю представників різних видів і напрямів мистецтва. Тут і казкові гроти, і скульптури.
скульптури і куточки класичної архітектури, і настінні рельєфи, мозаїки, графіті і навіть відеоінсталяції. Також у стокгольмському метро часто влаштовують різноманітні виставки. Свої роботи на експозицію там надають кілька сотень художників. Однак, якщо у вас немає можливості відвідати Стокгольм сьогодні, не засмучуйтесь, бо вже сьогодні у киян, мешканців столиці та туристів є можливість відвідати виставку, яка розмістилася у вестибюлі метро Золотих Воріт. Детальніше про неї вже готовий розповісти наш Андрій Нєшин. Що ж, Андрію, доброго ранку тобі ще раз. Розповідай, ти вже встиг поглянути на виставку? Так, вітаю, студія. Доброго ранку, кияни. Ну, дійсно, хотів тільки що запитати, чи я на виставці перебуваю, щоб ви вгадали, чи в метрополітені. От нібито здається, що на виставці. Так? Розкрили твої секрети. Так. Так. Але почув, що в підводці ви вже сказали, що я перебуваю в метрополітені. Це дійсно так. Перебуваю в вестибюлі, в арт-вестибюлі станції Золоті Ворота. І тут відкрилася отака виставка. Це виставка Олександра Катеруша «Фізіономічні моделі». Зараз я вам покажу, вам, чому фізіономічні моделі. Тому що дійсно такі от зроблені обличчям. Це все правда за склом зроблено, але воно таке, ну, якби на об'ємне, мене, так? Фігура об'ємна. Да, воно об'ємно, да, воно об'ємно, але таке дуже от цікаве. Така цікава виставка, тож от прямо коли можуть виходити, да, люди, можуть спостерігати таку виставку. Ну, а більше розлогіше про цю виставку я попрошу розповісти прес-секретаря Київського метрополітену Наталку Макагон. Прошу. Доброго ранку вам. Доброго ранку, доброго вам, пані ранку. Наталя. Так, ви знаєте, у нас відкрилася така дуже дивна виставка, як уже зауважили пасажири, тому що тут представлені фізіономічні образи, які є в кожного в голові, але які дуже мало хто може трансформувати в реальність. Наприклад, тут можна побачити маску, в якої замість мозку золоте кільце. І ми знаємо, що багато людей живуть тільки тим, що збирають якісь багатства. Тобто я запрошую всіх киян прийти і подивитися, як сказав автор. З першого разу мої роботи нікому не подобаються, але всі до них повертаються. Тому що знаходять частинку себе. І, можливо, ця виставка дозволить людям трошки трансформуватися, подумати про те, чим вони живуть, і переосмислити свої цінності. До якого, так, власне, числа буде діяти виставка, пані Наталя? Вона буде діяти до 20 жовтня, а потім буде змінена наступною виставкою, тому що тут уже традиційно, тут в арт-вестибюлі на Золотих Воротах, ми проводимо різні соціальні проекти. Також, окрім мистецької програми, також хотіли б запитати у вас про скорочення у метро турнікетів, що приймають жетони. Коли плануєте скорочувати їх кількість та, власне, з чим це пов'язано? Так, буквально з тиждень, півтора тижня, і ми почнемо цю програму. Частина турнікетів буде переведена виключно на режим карток в рамках переходу на безконтактні картки і відмови від жетонів в Київському метрополітені. Ми про відмову від жетонів говоримо давно, і там ще в минулому році казали, що на це знадобиться 2-3 роки. Ось уже один з цих 2-3 років пройшов, і за цей рік ми переламали тенденцію користування жетоном. На сьогоднішній день більшість пасажирів, більше 51% пасажирів користуються безконтактною карткою. Зокрема, це картка метро, яку при поповненні на 50 поїздок ви можете платити по 3,50. Мастер-карт, де люди можуть сплачувати будь-якою банківською безконтактною карткою системою Mastercard PayPass. І подальший наш крок – це, звичайно, я вже писала про те, що люди дуже багато жетонів купують і не повертають в метрополітен, а це від 600 тисяч до мільйону гривень люди, ну, скажімо так, гублять, просто десь погралися, комусь дали, завезли в якесь місце. А це особисті ваші гроші на карті, ви їх можете цілком контролювати. І зазвичай люди, які стоять з жетонами до турнікетів, вони риються в кишенях, намагаються знайти цей жетон, хто купив заздалегідь, потім не можуть знайти. І вони трошечки, скажімо так, зупиняють людей, які купили картку, хочуть швидко скористатися і пройти. Тому ми вирішили розділити ці потоки і зробити послугу зручнішою для обох з них. Ну, зазвичай у каси теж черги збираються із охочих купити жетони, дуже великі. Тож, сподіваємося, що це нововведення припаде до смаку всім мешканцям столиці та киянам, власне. Дякуємо. Ми ж нагадаємо, що про художню виставку незвичайних масок, що розташувалася у Київському метрополітені, та про скорочення турнікетів, що приймають жетони у Київському метро, нам розповіла Наталія Макогон та наш журналіст Андрій Нєшин.
І на продовження столичних новин. Близько 200 міських маршрутів громадського транспорту буде оптимізовано, повідомив заступник голови КМДА Геннадій Пліс. За його словами, непопулярні маршрути міського наземного транспорту будуть змінені на більш актуальні. Посадовець зазначив, що такі зміни оптимізують систему перевезення у місті. Крім цього, міська влада розглядає можливість впровадження системи електротранспорту, зокрема електрокарів і електробусів. КМДА очікує на передачу містобудівних повноважень від Державної архітектурно-будівельної інспекції України, повідомляє прес-служба КМДА. Зокрема, передача контролю за будівництвом у столиці об'єктів з першої по четверту категорію складності від відділення земельної ділянки до прийому об'єктів була запланована на вересень. Заступник голови КМДА Олександр Спасибко направив звернення до голови інспекції щодо роз'яснення ситуації. Посадовець зазначив, що для міста вкрай важливо вчасно приступити до виконання покладених на нього законом обов'язків. Після здійснення передачі обов'язків у сфері впливу Державної архітектурно-будівельної інспекції України залишаються об'єкти п'ятої категорії складності. Після першої перевірки на дотримання заборони продажу алкоголю 5 мафів-порушників підлягають знесенню, а їх документацію буде анульовано, повідомив радник міського голови Києва Дмитро Білоцерківець. Посадовець закликав киян долучатися до контролю над дотриманням рішення Київради про заборону продажу алкоголю в мафах. Для цього достатньо самостійно здійснити контрольну закупку або зняти процес на відео чи фото. Далі на сайті 1551 залишити скаргу, прикріпивши посилання на відео. Нагадаємо, що у магазинах і мафах Києва заборонено продавати слабоалкогольні напої та пиво. Порушники втратять ліцензію на торгівлю алкоголем. Дорожні роботи у Києві тривають цілодобово, повідомляє прес-служба комунальної корпорації «Київавтодор». Зокрема, комунальники працюють у посиленому режимі вдень і вночі задля своєчасного завершення ремонтних робіт. Тільки за 1-2 жовтня дорожники завершили роботи з середнього ремонту та відновили дорожнє покриття більш ніж на 9 вулицях міста. Крім цього, на мосту Патона завершено роботи з середнього ремонту асфальтобетонного покриття у напрямку на лівий берег. На вихідних проводилися роботи з капітального ремонту шляхопроводів на проспектах Науки, Одеському та Броварському. У Києві стартує новий проект «Кіносереда», повідомляють організатори. Зокрема, в рамках проекту киян познайомлять з українськими фільмами та їхніми творцями, а також проведуть майстер-класи, зустрічі з кінематографістами і читки сценаріїв ще не знятих стрічок. Перша кіносереда відбудеться вже завтра на арт-причалі. Для початку на заході продемонструють альманах «Фестиваль фестивалів», до якого увійшли фільми Валерія Кальченка, Антоніо Лукіча, Марини Степанської, Філіпа Судниченка та Катерини Горностай. Ці стрічки є володарями премій українських та міжнародних кінофестивалів. Фільми будуть представлені їхніми авторами, а з якими можна буде навіть поспілкуватись опісля показу. Ранок по-київськи триває. Ми продовжуємо вас інформувати, аби ви першими дізнавались про найважливіші події життя столиці. І не оминаємо важливих тем для України загалом. Відтак щоранку дізнаємось про те, як минула ніч на сході нашої держави. Отож, станом на цю годину маємо можливість повідомити про останні події з передової, адже з нами на прямому зв'язку речник штабу АТО Іван Ар'єфєв. Вітаємо вас, пане Іване. Тож, чи продовжують російські найманці порушувати режим припинення вогню на сході? Добрий ранок, студія. За минулу добу російські окупаційні війська 32 рази відкривали вогонь по позиціям українських захисників. Вогонь силами антитерористичної операції відкривався у відповідь 6 разів, один раз на Донецькому напрямку і 5 разів на Маріупольському напрямку. Обстріляний район відведення на Маріупольському напрямку за минулу добу. І так на Луганському напрямку зафіксовано 6 порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, Попасної, де бойовики застосували стрілецьку зброю. А крім того, позиції наших військ біля Новоолександрівці противник обстрілював із гранатометів. На Донецькому напрямку зафіксовано було 10 обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки, Кам'янки та Зайцева. На Маріупольському напрямку зафіксовано було 16 обстрілів. Противник порушив режим тиші в районі Павлополя, Мар'їнки, Широкіного, Сарагнатівки та Богданівки, застосовуючи при цьому стрілецьку зброю та кулемети. По Таваківці окупанти стріляли з бойової машини піхоти, а по Широкіному та Богданівці відкривали вогонь з гранатометів. Всього в зоні проведення АТО за добу, що минуло, було виявлено 5 безпілотних літальних апаратів. Якщо говорити з опівночі станом на даний час, то було зафіксовано 2 обстріли
російські окупаційні війська стріляли з кулеметів, гранатометів, стрілецької зброї по Авдіївці і з кулеметів по Калиновому на Луганському напрямку. Студія. Дякуємо вам, пане Іване. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був речник штабу АТО Іван Арєф'єв. Історія Олімпійських ігор налічує понад 1000 років, а в історії новітніх Олімпійських ігор кожного разу до цієї події країна, яка приймала Олімпійський вогонь, готувалася з особливою педантичністю та витрачала на це мільйонні бюджети. Відійти від загальноприйнятої тенденції вирішили цьогоріч у Ріо-де-Жанейро. А тому Олімпіада 2016 пройшла під знаком екологічних проблем. Бразилія не стала витрачати на міжнародний захід мільярди доларів, заздалегідь попередивши всіх, щоб голівудських спецефектів не очікували. А в підсумку продемонструвала дуже навіть миле і барвисте свято, основний посил якого був – зберегти навколишнє середовище. Головною фішкою заходу стало й те, що кожному спортсмену-учаснику Олімпійських ігор організатори вручили по насінню, яке потім атлети висадили на спеціальних конструкціях. Тож вже незабаром у Ріо-де-Жанейро виросте справжній ліс атлетів, у якому будуть представлені 207 видів дерева. А от про те, як свого часу до зустрічі спортсменів та проведення Олімпійських ігор готувалася наша столиця, пропоную дізнатися з ексклюзивного сюжету київських історій. Тож, увага на екран. 1980 року Москва вперше прийняла великий міжнародний спортивний форум – Олімпійські ігри. Через розмаїття олімпійських видів спорту частину змагань довірили приймати іншим радянським містам, у тому числі і Києву. Радянський уряд і партія комуністична відволікла всіх трудящих від нагальних проблем, від дійсно нестачі чогось, дефіциту. Олімпійські ігри були потужним таким, ви знаєте, ну я б сказав, замальовкою усіх, замазали усі, геть усі негаразди, і ми усі в єдиному ентузіазмі, ми стежили за Олімпійськими іграми. Організаторам довелося вирішувати величезну купу проблем, пов'язаних зі станом інфраструктури, майбутнім напливом туристів, безпекою. Естафета Олімпійського вогню проходила через всю Україну, тому потрібно було реконструювати 6 тисяч доріг, 6 тисяч кілометрів доріг до Олімпіади. Поїзд, як звичайно, на перший перон, і тут дві міліцейські цепочки в білих рубашках до самого автобуса. Ну, і такий маленький концлагер, ошалівши ті самі учасники, сопровождаючі там, журналісти по коридору в автобус. Створені спеціальні організації, які опікувалися туристами іноземними, які приїжджали. Тобто вони не були кинуті на призволяще, вони не могли там приїхати собі з аеропорту і піти погуляти по Києву чи сходити в ресторан, який вони хотіли. Доля багатьох олімпійських об'єктів після закінчення ігор виявилась сумною. Греція досі не оговтається, думаю, що Бразилія теж. І тоді Радянський Союз припинив розбудову спортивних об'єктів. Про те, як українська столиця приймала Олімпійські ігри, про нюанси підготовки та проведення змагань поговоримо сьогодні в черговому випуску програми з циклу «Київські історії», що вийде в ефір о 22:25. На жаль, за статистикою, кількість чотирилапих, які опиняються на вулиці, з кожним роком лише збільшується. Виною тому, звісно, людська безвідповідальність. Бо ж, беручи додому пухнастий клубочок, ми не завжди усвідомлюємо, що він не може залишатися таким же милим та маленьким все своє життя. Однак в історії відомі інші випадки. Зокрема, прикладом класичної дружби між твариною та людиною можна назвати історію «Хатіком», читати яку без сліз розчулення просто неможливо. Тварина, яка віддано чекала на свого власника, навіть після його смерті, назавжди закарбувалась як приклад відданості на сторінках історії. Тож про те, як зменшити кількість безпритульних тварин на вулицях столиці, думкою киян вирішила поцікавитись наша колега Олександра Литинська. Що з того вийшло, дивіться далі. Україна за кількістю безпритульних тварин є одним зі світових лідерів. Скільки цих чотирилапих точно ніхто не знає. Однак за умовною статистикою, на кожні 200 тисяч населення в Україні припадає один собака без господаря. Тобто в Києві нині налічується від 15 до 20 тисяч хвостатих безхатченків. І це лише про собак, бо скільки котів ніхто навіть рахувати не береться. Час до часу в ЗМІ з'являються повідомлення про знищення братів наших менших догхантерами – то
тобто людьми, які власноруч, незаконно і жорстоко вбивають бродячих тварин. Сьогодні запитаємо, які зміни мають відбутися в українському законодавстві і у свідомості українців, аби зменшити кількість безпритульних тварин на міських вулицях у гуманний спосіб і поступово. Для того, щоб зменшити кількість безпритульних тварин, потрібно збільшити кількість питомників. В притулках, в першу чергу, приводити тварин в порядок і можна робити якісь виставки в якихось людських місцях, ну, щоб люди дивилися, які подобається забирати. Неділю назад я вийшов зі двора і бачив бездомну кошку, яка сиділа, мявчала, на вулиці йшов дощ. Мені стало жалко її, я забрав її собі. У мене і так без цього двоє собак, да? Я її забрав собі. Ну, мені стало жалко. Я другого не розумію, зачем людям вибрасувати цих животних. Нужна осознаність самих граждан наших, щоб наші домашні животні не були нашим брендом. Має бути і соціальна реклама, ну і виховувати з самого початку дітей, щоб вони розуміли, як треба дбати, як треба оберігати, якщо вже маєш тваринку, щоб її не викидати, щоб доглядати. Це животне, це душа, серце, все те ж саме. Я не знаю, ну це дуже жорстоко таке мнення до хантера. Я к этому отношусь. Очень плохо. Я предупреждал и предупреждаю всех и каждого в отдельности. Не делайте плохого, плохим вам вернется. У мене друзі забирали, наприклад, тварину, ну, цуценят малесеньких, які, ну, під смітниками бігали. Вони їх забрали, помили, простерилізували і завезли в село. Доцільно робити через якісь соцмережі, закликати, якісь групи створювати. До тих, хто викидає, якісь, ну, статті вводити, щоб вони не просто взяли тваринку, не захотіли з нею жити, гратись і викинули. Нужно ввести штрафы для того, чтобы люди не выкидывали на улицу животных. Я про такі штрафи ще не чула, якби вони були, було б непогано. Я закликаю людей приходити до притулків, допомагати притулкам. Забирайте тварин з притулків. Дякую. Їм потрібна любов. В країнах Західної Європи вже давно заведено ставитись до котиків та собачок гуманно і з відповідальністю, тотально їх стерилізуючи і таким чином знижуючи їхню популяцію. В результаті цих дій тепер там практично немає бездомних тварин. Зате є домашні улюбленці, які щодня тішать своїх господарів. А вже завтра дивіться черговий випуск нашої рубрики, і ви дізнаєтесь, що вранці бадьорить містян та гостей столиці і дарує їм позитивні емоції. У багатьох країнах вважається, що домашні тварини – це частина сім'ї, і вони мають такі ж права, як і інші її члени. Вони отримують спеціальне медичне обслуговування, здорову їжу тощо. Однак в той же час тварини іноді страждають від людської жорстокості. Саме тому сьогодні, 4 жовтня, прекрасний привід проявити любов до братів наших менших. Адже саме в цей день відзначають Всесвітній день тварин. Така дата була обрана не випадково, оскільки саме у цей день католики шанують пам'ять святого Франциска Асізького, який відомий у них як заступник та покровитель тварин. Отож, про мирне і цивілізоване співіснування тварин та людей ми поговоримо просто зараз, адже ми запросили до нашої студії начальника відділу державного контролю, заступника начальника управління ветеринарної медицини у місті Києві Ігоря Басюка. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Проблема безпритульних тварин сьогодні є досить актуальною. Давайте для початку уточнимо, в чому вона на сьогодні полягає. Проблема безпритульних тварин, зокрема в місті Києві, ну так і по всій Україні, полягає в основному через те, що є неконтрольоване розмноження таких тварин у населених пунктах. Тому що, наприклад, те, що люди залишають цих тварин, це незначний такий відсоток становить на поширення цієї популяції. Того, якби так сталося, що в нас більше так видно по тваринам, собаках в основному, що це собаки, так сказати, дворянського походження, дворняги, як ми їх називаємо. Вони неконтрольовано розмножуються, в них є відповідна харчова база, де вони можуть харчуватися, це і люди їх підгодовують, це і викидаються на сміття недоїдки, також що може їм давати нормальну умови для існування. Ну, а звичайно, ті умови, в яких вони живуть, це неприпустимі. І також вони становлять загрозу як переносчики хвороб, які також небезпечні для людей. Що на вас... Як, власне, ситуація вирішується у Києві? Ну, в Києві ситуація стала покращуватися із цим питанням.
завдяки тому, що зоозахисні організації та також міська влада пішла на зустріч один одному. Колись працював «Київспецтранс», така організація, яка була справжньою катівнею для тварин, але поступово ми переходимо на цивілізовані питання, на цивілізовані рейки вирішення цього питання. Були створені комісії при міській адміністрації, багато цим опікувався департамент міського благоустрою та збереження природного середовища, заступники голови. І в зв'язку з тим ситуація стала вирівнюватися. Останнім часом прийнята та діяла програма по гуманному регулюванню чисельності безпритульних тварин та контролю за утриманням за тваринами, які знаходяться у власників тварин. Це і вона складалася. Вона складалася з того, що контроль за проводилася ідентифікація тварин, це серед тих власників, і також проводилася стерилізація тварин. І якщо тварина соціальна, вона не становить загрозу населенню, то вона поверталась на те місце, де її виловили, під опіку опікуна. Після того, як проведена була стерилізація, і також проводилися відповідні щеплення, відповідний догляд, якщо це було необхідно, і потім повертались. Також у нас в місті працюють декілька притулків. Це як і громадські притулки, так і притулок комунальний, який, правда, знаходиться трохи на віддалі від міста Києва, але зараз розглядається питання про пробудову в напрямку Бориспільського шосе, там виділена земельна ділянка і додатково готується, да, зараз проєктна документація на створення нового притулку для тварин. В яких випадках безпритульні тварини можуть нападати на людину, наприклад? Чи існують такі сплески від їхньої активності? Ну, звичайно, це може бути, коли тварину провокувати. Наприклад, там, образити її. Чи також тварини захищають територію, на якій вони проживають. Особливо це стосується тварин, навіть яких підкормлюють спеціально для охорони стоянки, чи гаражного кооперативу, чи навіть на будівництві, де там територія, так би сказати, окреслена, і тварина захищає свою територію від проникнення неї небажаних гостей або людей, яких вона не знає. І також може, звичайно, бути, коли тварина хвора на сказ. Це небезпечне захворювання, тому і люди хворіють, і коли людина захворіла, вона завжди закінчується летально. Недавно також ми відзначали Всесвітній день боротьби зі сказом 28 вересня. Тому це досить така актуальна проблема для України, тому що Україна неблагополучна, на відміну від Європейського Союзу, і це одна із тих програм, які повинні виконати для того, щоб бути повноправними членами Європейського Союзу. Давайте, власне, ще раз нагадаємо про той перелік дій людини, яку вкусила собака зі сказом. Що вона має робити? Якщо людину вкусила собака, не обов'язково це є, там в неї підозра на сказ чи немає підозри, це може визначити тільки у будь-якому випадку. Людині треба звернутися до медичної установи. Зазвичай це в травмпункт. Потім травмпункт передає до ветеринарної установи інформацію про цей покус. Людина повинна точно сказати, яка собака її вкусила. Якщо це собака власника, вона повинна знайти цього власника, щоб ми могли ідентифікувати собаку. Якщо це собака безпритульна, то також вона повинна запам'ятати цю собаку, щоб ми могли її спостерігати. Потім, після покусу, протягом 10 днів, ветеринарний спеціаліст повинен забезпечити спостереження за цією собакою. Якщо там вона проявляє агресію, то її, звичайно, бажано ізолювати. Тому що під час цих 10 днів, якщо протягом цього періоду проявилися ознаки сказу, ми можемо підозрювати про те, що собака, ймовірно, заражена на сказ. Також людині для того, щоб забезпечити свою безпеку, необхідно промити рану перед тим. Бажано, щоб це була вода з милом, тому що мило нейтралізує вірус. І також обробити її йодом, наприклад. Саму рану чи по контуру? Ну, по контуру, так, звичайно, бо самі рані. І справа в тому, що ми не можемо зразу сказати, ця собака була хвора чи не була хвора. Тому все-таки про те, що давати людині медичну допомогу, а саме антирабічну вакцинацію проводять, це визначають лікарі. Які ще інфекції та захворювання, окрім сказу, можуть переносити безпритульні тварини? Ну, безпритульні тварини, так як і всі тварини, можуть бути
переносчикам як паразитарних захворювань, так і нашкірних захворювань, якими хворіють і людини. Це і токсокороз, це і демодекоз, це і стригучий лишай. Але вони не такі небезпечні, хоча завжди будуть приносити неприємність для людей. Як вони, власне, переносяться? Ну, переносяться, звичайно, при контакті. Навіть коли собака домашня, але ви вигулюєте її на вулиці, то не виключно і той, що вона може бігати, обнюхувати, щось лизнула, перед цим була там безпритульна собака, яка являється, могла бути джерелом інфекції чи зараження. І таке потім вже через контакти з домашньою твариною навіть таким чином можна навіть таким чином, так. Люди заражають. Як, власне, уперегти свого домашнього улюбленця від от таких подій, щоб вона не стала переносчиком захворювання? Для того, це, звичайно, були розроблені правила, які повинні дотримуватись люди. Якщо це вони вигулюють собаку на вулиці, вони повинні вигулювати її на повідку, щоб вона була в межах досягнутості і не бігала там, де їй не потрібно. А також спеціально виділені для цього місця. Ну і, звичайно, проводити періодично клінічні огляди у ветеринарних клініках та проводити профілактичні щеплення для таких захворювань. На сьогоднішній день є щеплення і проти нашкірних захворювань, звичайно, вірусних захворювань і інших захворювань. Також є одним із небезпечних захворювань – це лептоспіроз, але випадків того, що зараження відбувається від собак, від домашніх улюбленців, це може бути дуже рідко. Зазвичай джерелом інфекції являються гризуни. Основним переносчиком цієї інфекції, тому місту, а також власникам території треба обов'язково проводити дератизацію. Що ж, ми дякуємо вам за такі корисні поради. Я сподіваюся, що обов'язково всі наші телеглядачі дослухаються до цього. Я ж нагадаю, що з нагоди Всесвітнього дня захисту тварин до нас завітав, власне, Ігор Басюк. І говорили ми про проблеми безпритульних тварин та про захворювання, котрі можуть переноситись безпритульними тваринами. Ну і традиційно ці порі наша колега із СТН Юлія Боднар вже підготувала свіжу добірку інформації, тож далі передаємо їй слово. Тож СТН далі. Доброго ранку. Про все найактуальніше станом на 8-му я готова розповідати просто зараз і почнемо із подій на сході країни. За минулу добу російсько-окупаційні війська 32 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Луганському напрямку зафіксовано 6 порушень режиму тиші. Противник вдавався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, Попасної, де бойовики застосовували стрілецьку зброю. Окрім того, позиції наших військ біля Новоолександрівки противник обстрілював із гранатометів. На Донецькому напрямку зафіксовано 10 обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки, Кам'янки та Зайцевого, інформують у штабі АТО. На Маріупольському напрямку зафіксовано 16 обстрілів. Противник порушив режим тиші в районі Павлополя, Мар'їнки, Широкіново, Старогнатівки та Богданівки, застосовуючи при цьому стрілецьку зброю та кулемети. По Талаківці окупанти стріляли з бойової машини піхоти, а по Широкіново та Богданівці відкривали вогонь з гранатометів. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минуло, було виявлено 5 безпілотних літальних апаратів. Радник президента Юрій Бірюков опублікував у Фейсбук фотографії осінньо-зимової форми українських військовослужбовців. Зокрема, представлені куртка зимова «Аляска», куртка демісезонна з пристібною підкладкою та зимове пальто. За словами радника президента, форма має відмінні характеристики та пошита з якісних, а головне – теплих тканин. Бірюков уточнив, що розробка осінньо-зимового комплекту вже на фінішній прямій. ОБСЄ звернулася до російської влади за інформацією про затримання українського журналіста Романа Сущенка. Про це у своєму твіттер повідомила представник ОБСЄ з питань ЗМІ Дуня Міятович. Нагадаю, російська ФСБ назвала українського журналіста Романа Сущенка співробітником Головного управління розвідки Міноборони України і звинуватила його у зборі секретних відомостей про діяльність Збройних сил і Національної гвардії Росії. У Москві Сущенка арештували до 30 листопада. –
Це рішення вже намагаються оскаржити захисники українця, розповів адвокат Марк Фейгін. Він зазначив, що з матеріалами справи йому ознайомитись не дозволили, до підзахисного, як і консулів, не допустили. Фейгін припустив, що Сущенко не визнає своєї провини і що журналіста змушують відмовитись від послуг адвоката. Уряд презентував проєкт змін до податкового кодексу. Нині дані нововведення повинні полегшити життя українським підприємцям. Зокрема, планується спростити адміністрування податків, наголосив прем'єр Володимир Гройсман. Загалом, за його словами, зміни передбачають введення податкових канікул на 5 років для новоствореного малого бізнесу, запровадження прозорого відшкодування ПДВ через єдиний реєстр та передачу баз даних від Державної фіскальної служби до Мінфіну. Окрім того, Гройсман запевнив, що уряд бере на себе зобов'язання супроводжувати всі необхідні інвестиційні проекти і робити це максимально якісно для того, щоб ті, хто інвестує, відчували повний комфорт і повне сприяння в Україні. Прем'єр закликав іноземний бізнес збільшити інвестицію в Україну. Україна може забезпечити якісні доходи на кожну інвестицію, яка входить в Україну. В різні сектори. Це і енергетика, це і агропромисловий комплекс, машинобудування, інші сфери є потенційно зростаючими, і тому ми закликаємо вас подивитись предметно на можливості України і використовувати ці можливості. Дворазове підвищення тарифів разом з мізерними зарплатами змушують киян оформлювати субсидії. Ажіотажу серед охочих отримати державну допомогу очікують під початок опалювального сезону. У масштабі держави прогнозують зростання кількості субсидіантів удвічі – до 9 мільйонів родин. Збільшать і відповідну статтю бюджетного фінансування з цьогорічних 40 мільярдів до прописаних на 17,51. Сума, між іншим, лише трохи менше за фінансування оборонної сфери. Та експерти певні, цих грошей замало. Саме тому придумали жорсткіші умови надання пільг. Наприклад, безробітним при розрахунку субсидії прописуватимуть дохід у 2 мінімальні зарплати. Окрім того, враховуватимуть і вартість вирощеного врожаю, і навіть студентські стипендії. 51 мільярд на 9 мільйонів сімей. Після підняття тарифів в 2,2 рази, після того, як 40 мільярдів було на 4 мільйони сімей, якимось чином не сходиться ця арифметика. Щоб забезпечити всі ці 9 мільйонів родин субсидіями у достатній кількості з урахуванням подвійного зростання тарифів, необхідно приблизно десь 160 мільярдів гривень. Ми не ввійшли в опалювальний сезон, але заборгованість вже більше 20 мільярдів гривень. Буде зростати сам борг держави перед постачальниками послуг. Смерть від горілки перетворюється на справжню епідемію. У Держпродспоживслужбі повідомили про 81 випадок отруєння. З них 40 завершились летально. Усі ці люди стали жертвами сурогатного алкоголю, який роз'їхався регіонами із Харківщини. Сурогат виробляли з метилового спирту, а його у свою чергу постачали з Сєвєродонецька Луганської області, куди він потрапляв з Російської Федерації. Чотирьох причетних до виробництва смертельного коктейлю тим часом вже затримали. Організатора взяли під варту. Утім, щоб від отруйного напою, який роз'їхався регіонами, не постраждати, фахівці радять дивитись на маркування та не купувати горілчані напої через соцмережі або в сумнівних магазинах. І обов'язково наголошують в Держпродспоживслужбі повідомити їм у разі виявлення фальсифікованого продукту. Аби до місця, де вирішили продати смертельний напій, фахівці одразу навідались із перевіркою. Метиловий спирт є абсолютною отрутою для людського організму. І шкода, яка буде нанесена, перший крок – це неврологічні наслідки і сліпота. Я б сказав так, це жахливо прозвучить, але це один з найменших наслідків. Купувати продукти харчування, в тому числі алкогольні напої, лише в місцях організованої торгівлі. Суб'єкт господарювання, який здійснює продаж, несе повну юридичну, крім того, до кримінальної відповідальності за якість і безпеку продукту харчування. По-друге, обов'язково при купівлі мати фіскальний чек або іншу супровідну документацію, який вам дає суб'єкт господарювання при продажі.
Сьогодні у столиці у зв'язку з будівництвом посадочних платформ на вулиці Автозаводській тимчасово переносяться зупинки трамваю маршрутів номер 12, 17 та 19. Так, зупинка Інститут імені Бакуля переноситься на 40 метрів уперед в напрямку Контрактової площі, а зупинки вулиця Лугова, Пріорська, Дубровицька на 30 метрів назад у напрямку площі Тараса Шевченка. Український гуманітарний ліцей Київського національного університету імені Тараса Шевченка відзначає свій 25-річний ювілей. За час існування з навчального закладу вийшли майже 2700 випускників. Серед них відомі особистості – нинішні політики, столичні посадовці, діячі культури та телеведучі. Колишні випускники і прийшли привітати свій ліцей з ювілеєм. Я пишаюсь своїми ліцеїстами, бо вони горді громадяни України. Те, що вони інтелектуальна нація, те, що вони інтелектуальна еліта, я про це безкінечно мріяла. За всі 25 років не було жодного випадку, аби наш ліцеїст не вступив в вищий навчальний заклад. Я можу впевнено сказати, що це один з найкращих закладів освіти в Україні, не лише в місті Києві. Нам дуже хочеться підтримувати такі заклади, щоб у нас у кожному районі міста були заклади, які можуть мати такі ж самі результати, які мають сьогодні український гуманітарний ліцей. У столиці відбулися четверті відкриті змагання зі спортивного орієнтування «Київ Оупен». Цей вид спорту поєднує фізичне навантаження з розумовою діяльністю. Тобто учасники, отримавши мапу маршруту із завданнями, за максимально короткий термін знаходять і відмічають підготовлені організаторами пункти. Цього року у змаганнях брали участь близько 600 учасників. Переважна більшість зареєстрованих – українці. Проте були спортсмени із Білорусі, Туреччини та навіть Франції. Загалом пропонувалось 26 категорій та дистанцій. Наймолодшому учасникові виповнилося 8 рочків, а найстаршому спортсмену – 75. Найдосвідченіші долали дистанцію у 5 кілометрів маршрутом від вулиці Воздвиженської до Пейзажної алеї. Это карта 21Е. Это самые опытные, самые выносливые участники. Бегут по такой дистанции. У деток дистанция меньше, короче в смысле, да, и проще технически. У каждого участника есть электронный чип, при помощи которого он отмечается на контрольном пункте. Контрольный пункт представляет собой красно-белую призму с электронной базой. У мене це все. З новин далі слово Андрію та Каті. Вони підготували також багато цікавого і корисного. Дякуємо тобі, Юлю, за нову порцію новин. До речі, хотіли тебе запитати, чи вдалося тобі відвідати виставку на Золотих воротах? Поки що ні, я насправді планую туди сходити. До речі, ми радимо тобі про це туди сходити, тому що нещодавно наш журналіст Андрій Нєшин на прямому зв'язку з'єднувався прямо з цієї виставки і розповідав, що там дуже є неймовірні красиві картини. Тож радимо тобі відвідати її обов'язково. Все, ви мене заінтригували, обов'язково схожу. Але подивитися на неї треба хоча б двічі, тому що говорять, що з першого разу не подобається. Ну все, буду шукати час і йти дивитися на виставку. Ну, а ми тебе тим часом будемо сказати продовжувати і тебе чекаємо вже межні за годину в цій студії з новою підбіркою. Побачимося 9. Побачимося. Що ж, вже ми продовжуємо з Андрієм дивувати вас тим, що відбуватиметься у столиці цього дня. І, звісно, розкажемо про таке. Чому присвячений новий стінопис, який з'явився на оновленому фасаді будівлі Академії естрадного та циркового мистецтва та перу якого художника він належить, вже знає наш журналіст Андрій Нєшин. Тож незабаром розповість і вам всі подробиці створення цієї мистецької композиції. Також не забудемо повідомити вам і про прогноз синоптиків на день сьогоднішній, що очікувати від погоди в столиці та регіонах України. Дізнаєтесь вже зовсім скоро. Звісно, не обійдемося ці півгодини і без гостей, тож наступним до нашої студії завітає виконувач обов'язки генерального директора Українського інституту книги Ростислав Семків. Про саме інститут книги та про те, коли він запрацює у повну міць, дізнаєтеся вже зовсім скоро.
Стріт-арт – це незвичайне вуличне мистецтво, яке зараз на піку своєї популярності в різних країнах. Втім, художники намагаються не дотримуватися певних рамок, а навпаки додають щось нове та незвичайне. От, наприклад, французький художник Патрік Комес дарує нове життя похмурим міським будівлям. Але він не просто зображує певний об'єкт, а повністю перевтілює стіни. Його величезні настінні фрески перетворюють похмурі фасади в веселі будівлі, в яких кипить життя. На перших поверхах відкриваються магазини, на балконах стоять люди, а іноді вулицю навіть прорізає річка. Теми його картини різноманітні. Вони не тільки висвітлюють портрети відомих людей, а ще й показують певні події, що фактично оживляють будівлю. Втім, роботи Комеса настільки реалістичні, що захоплені глядачі часто сприймають їх за справжні міські пейзажі. Однак у нашій столиці теж процвітає арт-мистецтво, тому сьогодні відбудеться урочисте відкриття художнього муралу. Детальніше про це нам розповість наш журналіст Андрій Нєшин, адже він з нами вже на прямому зв'язку. Привіт, Андрію, ще раз. Тож розповідай, де розташувався новий мурал та чим же він такий особливий. Так, вітаю, студія. Доброго ранку, глядачі. Дійсно, наразі перебуваю на подвір'ї Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв. Це вулиця Жилянська, 88. І тут вже о 9:30 сьогодні відбуватиметься дійсно урочисте відкриття художнього муралу на оновленому фасаді. От зараз я його покажу. Зберігав фасаді... інтригу до останнього, Андрій. Так, зберігаємо, але вже показав. Там зображені артисти, акробати, різне мистецтво, а більш розлогіше про відкриття цього муралу на оновленому фасаді і кого запрошують на відкриття. І сам захід попрошу розповісти ректора цього вишу Владислава Вікторовича Корнієнка. Прошу. Доброго ранку вам. Доброго ранку, студія. Вітаємо всіх. Сьогодні на Київському, і ми називаємо цей район Київському Парнасі, відбувається мистецька подія. У мене за спиною знаходиться Київська академія естрадного та циркового мистецтва. Завдяки київській міській владі в цьому році, вперше за 14 років, здійснено ремонт і утеплення фасаду. І використавши нагоду 55-й ювілейний сезон, навчальний рік навчального закладу, перше. Друге, до Дня учителя ми приурочили це. І найголовніше те, що ми знаходимося на перетині внизу вулиця Жилянська, на горі вулиця Саксаганського. І якщо ми трішки розгорнемося і покажемо вам картинку, то буквально в 15 метрах знаходиться будинок, де мешкала Леся Українка, будинок 20 метрів правіший, будинок, де жив Микола Лисенка, далі Михайло Старицький і з лівого боку Панас Саксаганський. Отже, ми знаходимося на Київському в центрі Києва, на Київському Парнасі. І Парнас – це давні Греції, ми пам'ятаємо, це така гора, пагорб, на якому селилися музи. Отже, музи сьогодні відображені і зафіксовано 55 років розвитку Київського мистецького навчального закладу саме муральною галереєю. У нас є два мурали, один розташований з двору, один з бокової частини. Розміри 8 метрів на 6. І найголовніше, художник київський, 28 років, молодий випускник Київської академії мистецтв Ілля Павелець. Фактично він взявся за цю роботу. Бюджету міста Києва не обійшлося жодної копійки. Єдине, що ми сьогодні співпрацюємо, я як представник ректор академії, хочу сказати, що Ілля сьогодні є нашим працівником, і він допомагає в створенні нашого навчального закладу як арт-об'єкту за зовнішньою ознакою. За мистецькою ознакою ми бачимо, що на муралі розміщені малюнки циркових артистів, естрадних артистів, розміщені мистецькі образи муз. Тобто ми маємо вперше в історії ще один прецедент мурали, які носять тематичну ознаку і є обличчям мистецького навчального закладу. Я що думаю, що вас сміливо можна включати до книги рекордів України, тому що стільки ви нам вже розповіли про особливості створення цього муралу, тож ми сподіваємося, що всі наші глядачі просто після закінчення програми підуть до вас розглядати всі ваші малюночки. Дякуємо вам. Добре, сьогодні велика дякуємо делегація. Дякую вам. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нєшин, який розповів про новий мурал у столиці.
І продовжуємо говорити про столичні новини. Київський метрополітен зменшить кількість турнікетів, що прийматимуть жетони, повідомляє прес-служба підземки. У відомстві впевнені, що перехід на електронний квиток допоможе значно мінімізувати черги у пікові години. Зокрема, за статистикою, понад 51% пасажирів вже сплачують за проїзд безконтактними картками, оцінивши його переваги. Насамперед, такий квиток заощаджує і час, і кошти. У відомстві також зазначили, що пасажири не використовують значну частину придбаних жетонів. Їх гублять, а потім знову приходять купувати. За даними відомства, навесні цього року до каз метрополітену не повернулося більше 260 тисяч жетонів. Про художню і змістову вартість муралів киянам розкажуть на лекції «Київські мурали. Красиве і корисне», повідомляють організатори. Зокрема, лектори розкажуть бажаючим про сюжети київських муралів і про те, чому навколо них так багато пристрастей. А також обговорять цей елемент міського дизайну. Про популярність цього виду мистецтва говорить і те, що існує навіть спеціальна карта, де можна подивитися, яке полотно у якому районі і на якій вулиці шукати. Мистецтвознавці із різних країн зберуться в Києві на міжнародну конференцію Казимира Малевича «Київський аспект». Зокрема, в рамках заходу відбудеться перший публічний показ Київського архіву відомого художника із колекцій Національного художнього музею України. Крім того, планується виставка «Вишивка авангарду», презентація проекту, документального фільму, присвяченого художнику та багато іншого. Для участі необхідна попередня реєстрація. 5 та 6 жовтня синоптики прогнозують різку зміну погодних умов із опадами та зниженням температури повітря, повідомляє прес-служба Українського гідрометцентру. Зокрема, 5 жовтня у столиці пройдуть дощі, а 6 жовтня очікується припинення опадів. Крім цього, температура повітря знизиться до 10-13 градусів. Управління з питань надзвичайних ситуацій Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища КМДА закликає водіїв бути обережними на автошляхах столиці. Шанувальники осінніх квітів невдовзі зможуть помилуватися 3D-виставкою «Мелодія осені» на Співочому полі. Як відбувається підготовка до відкриття, скільки для цього висадять хризантем та який від ландшафтного мистецтва опановують зеленбудівці, щоб створити для киян та гостей міста квіткову композицію, дізнавалися наші журналісти. Практично без відпочинку зеленбудівці поступово висаджують квіткові композиції. Уся виставка являтиме собою окремі острівці кожного з районів і називатиметься «Мелодія осені». Особливість цієї виставки – це використання геопластики, тобто всі композиції будуть об'ємними, між собою частина композиції буде поєднана. Також ми запрошуємо книгу рекордів Гіннеса, вони мають зафіксувати найбільшу 3D-комбус хризантем. Геопластика використовується вперше. Для цього встановлюють спеціальні форми, які потім засипають ґрунтом та саджують. Дизайнери усіх районів протягом 2 місяців продумували свої майбутні експозиції, аби зараз створити унікальні клумби. Спочатку створювався проєкт, ескіз малювався в 3D-форматі, а також план зверху. І ми вирішили змінювати рельєф нашої ділянки, створили геопластику рельєфу, щоб були видні об'ємні хвилі. На виставці покажуть понад 15 тисяч хризантем. Багаторічна рослина не примхлива. Чудово почувається в нашому кліматі і не потребує особливого догляду. Наші озеленювачі, коли вони працюють, то вони доглядають цією квіткою. От, висаджують її в такі групи, щоб їй було там квітці букету комфортно, на відстані, яка там потребує норми, певні норми мають бути. От, вони її висаджують і поливаємо ми, коли створюємо композицію, поливаємо регулярно. Потім є також люди, котрі доглядають за ними. Після того, як усіх кущі хризантеми висадять, композиції прикрасять різнокольоровими нитками. А побачити цю красу на власні очі можна буде вже 7 жовтня. У листопаді минулого року Комітет Верховної Ради з питань культури та духовності схвалив законопроект про створення Інституту книги. Саме цей орган, на думку посадовців, має не лише опікуватися питанням видавництв, займатися пропагандою та підтримкою читання українських книг як на території України, так і далеко за її кордонами, а також надавати всебічну допомогу державним бібліотекам і бібліотечним фондам. Про те, як впроваджуватимуться всі ці напрями, про те, коли Інститут книги має запрацювати вже на повну міць, пропоную поговорити детальніше тим
паче, що до нашої студії вже завітав виконуючий обов'язки директора Українського інституту книги Ростислав Семків. Доброго ранку, пане Ростиславе. Доброго ранку вам. Дякую, що завітали до нашої студії. Найперше запитання до вас. Вперше про інститут книги в Україні заговорили у 2002 році. Чому, власне, це питання так довго не вдавалось вирішити до цього? Для цього потрібен певний був консенсус і влади, і суспільства, так, ланок його різних, які б мали бути одностайні в тому, що це потрібно. Ну, тут це саме створення інституту, воно засвідчує те, що от держава, влада, вони намагаються переконати суспільство так, що, перш за все, йому потрібно більше читати. От, більше читати – хороша звичка, яка зараз не надто розповсюджена. Там, відповідно до статистики, взагалі звичку час від часу щось читати мають десь 30% наших громадян. Це дуже мало. І тому це така похвальна ініціатива. А чому так довго визрівало рішення? Ну, це, вочевидь, запитання до попередніх влад. Чому вони не зверталися до цього? Чому ця ідея не була втілена? Тому що, насправді, особливо в середовищі книговидавців, в середовищі фахівців бібліотечної справи, так, це про цю потребу говорили дуже давно. І асоціація книговидавців, там, Львівський форум – цілі організації, вони виступали з підтримкою цього проекту, намагалися лобіювати, час від часу вносили цей законопроект. Ну, а добре, що насправді рішення прийнято і цей інститут буде функціонувати. Що, власне, посприяло його прийняттю? Ну, я думаю, що насправді, як не парадоксально, знову ж рішення це стало наслідком того, що насправді кількість читачів в країні зростає. І від книжкового арсеналу до книжкового арсеналу, від Львівського форуму до Львівського форуму, тобто щороку між цими вже двома, от показово, що є вже дві великих книжкові виставки, книжкові ярмарки, з'являються і нові, там в Одесі, Запорізька Толока, от незабаром почне працювати. Тобто з'являється більша кількість виставок, більша кількість книг продається. Це не так, не такий швидкий процес цього збільшення, але він динамічно збільшується, ця перспектива. І читачів більше, тому якось це постало на час. І добре, що так є. Подібний заклад також існує в Польщі. От, чи плануємо ми переймати, можливо, якісь ініціативи? Чи, власне, підемо своїм шляхом? Власне, не лише в Польщі. Ми просто можемо знати, ну, тобто, насправді, в багатьох європейських країнах є такі інституції, десь в такому максимумі свого розвитку. Вони надзвичайно авторитетні. Це тут як Гьоте-інститут в Німеччині, як Альянс Францез французький або Британська Рада. І вони сприяють розвитку всебічному культури, не лише, звичайно, літератури, не лише читання. Але ми будемо вивчати цей досвід. За якийсь час в рамках франкфуртського ярмарку відбудеться зустріч керівників таких центрів Центральної і Східної Європи. Ділитися досвідом? І, так, власне, ну, ми будемо сприймати цей досвід, так, переймати. Вони будуть ділитися досвідом. Я думаю, це буде надзвичайно важлива зустріч, але якісь про якісь речі, які зроблені в тій самій Чехії, Польщі, в найближчих сусідах, серед найближчих сусідів ми, звичайно, знаємо, і цей досвід вже вивчений, і він лягає в основу якихось концепцій, які зараз от напрацьовуються з перших кроків роботи інституту. Власне, до прийняття законопроекту про відкриття інституту книги діяльністю створення, виробництва, поширення книг займалося три інституції. Це був Держкомтелерадіо, Міністерство культури та Міністерство освіти і науки. Яка ситуація буде зараз і, власне... Ну, от одне з завдань інституту – це якраз консолідувати ці зусилля, щоб вони не дублювали одне одного, щоб вони якось діяли в одному напрямку і потрапляли в резонанс. Інститут книги є вже підрозділом Міністерства культури, тобто це єдиний центр, який має спрямовувати цю роботу, але, звичайно, ми будемо співпрацювати особливо з Міністерством освіти, оскільки це один з надзвичайно дієвих шляхів пропаганди
читання і насправді хороша звичка читати, не боятись там книжки, не травмуватись через те, що потрібно читати якусь нецікаву книжку там на уроці, обов'язково спитають. А власне, хороша звичка читати якісь цікаві книжки, її виносять зі школи. От це один з дуже дієвих таких ланок, дуже дієва ланка цього процесу пропаганди, так само, як і засоби масової інформації, так як і також зможуть суттєво вплинути вже на дорослих читачів чи потенційних читачів. Які функції наразі покладені на інститут? Найперше, ми ставимо собі за мету, власне, зібрати інформацію і зробити відомою інформацію про вже наявні ініціативи пропагування читання. В різних місцях і містах України такі ініціативи є і на Сході, і на Заході. Вони більш чи менш локальні, деякі з них дуже вдалі, як от, наприклад, там фестивалі дитячого читання у Львові в рамках Львівського форуму, або ініціатива «Тату, почитай» на Сході, от вони існують, але навіть, ну, умовно кажучи, десь в інших регіонах, в інших областях України про них не знають. От найперше, потрібно дати інформацію чи збільшити кількість інформації, бо існує, наприклад, там портал «Літцентр», де можна дізнатися, що от буквально там кожного дня відбувається в Києві, що там поетичні читання, літературні вечори. Знову ж, про такі речі варто, щоб знала якомога ширша кількість людей. Тобто, перш за все, це інформування про вже наявне, консолідація цих зусиль. По-друге, звичайно, в перспективі інститут книги повинен працювати з бібліотеками, які в більшості ще залишаються просто так стереотипно там місцем, куди де значить обмінюють книги. Але вони мали б функціонувати як такі центри діалогу, так центри розмови про книжки, і окремі бібліотеки, звичайно, рухаються цим шляхом. Якщо ми теж будемо цьому сприяти, якщо звести в тісніший контакт бібліотеки і видавців, то, можливо, вдасться частково розв'язати і на якихось благодійних засадах, так, розв'язати цю проблему, так, наповнення бібліотек. Хоча так само це тепер залежить від влади, від місцевої влади, від місцевих громад, оскільки бібліотеки зараз перепідпорядковані місцевій владі. Тому ми дуже сподіваємося, що незабаром розпочнеться взагалі змагання, яке місто має кращу бібліотеку, чи який район має кращу бібліотеку. Тому що бібліотеки – це потенційно дуже значні такі центри і пропагування читання, і взагалі підвищення рівня цікавості життя. От до цього треба намагатися. Чи можемо ми сказати про те, що з виникненням Інституту книги на поличках стане більше українських видань, і, власне, українським видавцям стане легше видаватися? Ми дуже б хотіли так думати, це також одна з цілей. Це, звичайно, якесь залучення державних ресурсів на підтримку книговидання. Це так само залучення через там рекламування різних програм додаткових коштів і від приватних пожертв, і від ширших благодійних пожертв. Так? Тобто ми хочемо думати, що цей інститут стане каталізатором буквально всіх процесів, які стосуються там книжкової культури і пропаганди читання. В яких конкретно механізмах це буде відбуватися? От зараз йде вироблення цих механізмів. Ми хочемо, щоб вони були прозорі, щоб вони були ефективні, щоб справді фінансування книговидавничої галузі було більш дієвим. Щодо перекладацької літератури, також хочеться зазначити, чи побільшає взагалі закордонних видань солов'їною нашою українською мовою на полицях? Взагалі, бачите, жодна з цих інституцій не існує в Європі, так вона не існує лише за державний кошт. Тобто це не лише державне фінансування, і, як правило,
такі інституції дуже активно залучають кошти. Ми будемо ставити собі це за мету. І на кожен там на кожне євро, яке інвестує держава, як правило, в залежності від успішності, вони знаходять ще 2-3 євро додаткових коштів. Якщо нам вдасться викликати чи знайти оцю там осідлати цю хвилю, так, і нам вдасться залучити ці додаткові кошти, звичайно, робота інституту буде значно ефективнішою, бо тут є і потреби, і перспективи, щоб і більше якихось коштів, більше якихось з'являлось перекладів якісних українською мовою, але тут якраз є підтримка от іноземних центрів. Але остаточна мета такого створення такого інституту – це пропагування української книжки за кордоном. Тобто це сприяння перекладам з української на інші мови, участь наших там поетів в поетичних фестивалях, в резиденціях, і в такий спосіб книговидавців в книжкових ярмарках, і в такий спосіб, власне, пропагування української книжки, української літератури. Це така остаточна дуже важлива мета. Що ж, ми дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії, відповіли на всі наші запитання. Бажаємо Інституту книги подальшого розквіту та, власне, збільшення українських видань на полицях бібліотек та книжкових магазинів. Ну, ми ж нагадаємо, що гостем нашої студії був виконуючий обов'язків директора Українського інституту книги Ростислав Семків. І говорили ми, власне, про інститут і про всі особливості книгочитання. Що ж, екватор нашого ефіру вже позаду, та ми ще маємо чим вас здивувати. Зокрема, вже найближчим часом ви дізнаєтеся про таке. Чому перший ескалатор використовували не для пересування мешканців, а для розваг для туристів? Хто був його винахідником та як удосконалювали цей метод пересування, з роками дізнаєтесь вже зовсім скоро. Також повідомимо про те, що підготували зорі на день сьогоднішній різним знакам зодіаку. От яка кава не підходить для гадання на кавовій гущі, дізнаєтеся за лічені хвилини. Ну а вже наприкінці години у нашій студії з'явиться консультант з управління часом Юлія Бойко, яка розкаже про всі особливості тайм-менеджменту. Тож, дочекайтесь. Доброго, жвавого та неодмінно позитивного ранку бажаємо вам ми та вся наша команда «Ранку по-київськи». Ми продовжуємо наш бадьорий ефір вівторка і не втомлюємося вас інформувати, адже ми підготували ще безліч цікавинок. Втім, традиційно для початку хочемо привідкрити сторінки історії. 4 жовтня 1911 року в метрополітені Лондона на станції Earl's Court було введено в дію перший ескалатор. Однак історія створення таких рухомих сходів розпочалася ще значно раніше. Родоначальником ескалатора виявився американський винахідник Джес Рено. І перша в світі така конструкція з'явилась ще в 1894 році в парку Коні Айленд як атракціон для туристів. Тоді це були гладкі рухомі доріжки без сходів. Трохи пізніше їх забезпечили поруч. А сучасний вигляд ескалатор вже отримав у 1911 році, коли вперше був встановлений в лондонському метрополітені. Дослідники стверджують, що тоді і зародився так званий ескалаторний етикет. Люди, які стояли на рухомих сходах, почали розташовуватись праворуч, щоб пропускати усіх тих, хто поспішає ліворуч. Остаточна конструкція ескалатора з'явилась в 1921 році. З того часу вона практично не змінювалась і поширилась по всьому світу. Ну, а ми ж своєю чергою вже готові перемістити із фактів минулого до новин сьогодення. Концепцію розвитку велоінфраструктури столиці публічно обговорять 7 жовтня, повідомляє прес-служба КМДА. Зокрема, на заході презентують концепцію та механізм залучення усіх зацікавлених сторін до її розробки. Крім цього, присутні зможуть запропонувати свої рішення щодо оновленої мапи майбутніх велошляхів, трасування під'їзних маршрутів до Києва з місць супутників тощо. Загалом у столиці планується провести щонайменше 3 публічних обговорення матеріалів концепції для врахування думки спільноти. Вхід на подію вільний, місце проведення – департамент містобудування та архітектури КМДА. Комунальники ремонтують зовнішнє освітлення на Прорізній, повідомляє прес-служба КМДА. Зокрема, працівники КП «Київміськсвітло» проводять роботи з капітального ремонту мережі зовнішнього освітлення. Завдяки проведеним роботам у частині скверу на вулиці Прорізній замінено мережі, а 29 нових паркових опор вже освітлюють зону відпочинку. Крім цього, у відомстві зазначають, що планується встановлення сучасного енергозберігаючого освітлення на цій вулиці, а у Голосіївському парку імені Максима Рильського капітальний ремонт зовнішнього освітлення.
Сьогодні з 12 до 13 години у контактному центрі міста відбудеться пряма лінія щодо стану дорожнього господарства, повідомляє прес-служба КМДА. Зокрема, на запитання киян відповідатиме заступник генерального директора комунальної корпорації «Київавтодор» Юрій Баранов. Загалом обговорюватимуть такі питання, як технічний і санітарний стан проїжджих частин вулиць, тротуарів, нанесення дорожньої розмітки, відсутність каналізаційних люків на проїжджих частинах та багато іншого. Нагадаємо, що слідкувати за спілкуванням можна на сайті контактного центру міста Києва, а дзвінки від мешканців прийматимуть за номером 1551. Введено зміни у роботу зупинок трамваїв маршрутів номер 12, 17, 19, повідомляє прес-служба КП «Київпастранс». Зокрема, у зв'язку із будівництвом посадочних платформ на вулиці Автозаводській тимчасово переносяться зупинки трамваїв зазначених маршрутів. Деталі ви зможете дізнатись на сайті відомства. Острів краси та кохання – саме так називають місцеві мешканці Республіку Кіпр. Боже, за легендою, богиня Афродіта народилася саме тут, біля берегів Кіпру. А точніше, біля скелі, узбережжя навколо якої тепер називають пляжем Афродіти. Туристи легендам охоче вірять, а тому із року в рік приїжджають на цей пляж, щоб поплавати за руку з коханою людиною або знайти камінь, що нагадує серце. Вважається, що це допомагає у першому випадку зберегти любов, а у другому – знайти її та надовго залишитися красивою. Зовнішність Кіпру як острова любові підтверджується ще і тим фактом, що все більше молодят вирішують вінчатися або зіграти весілля саме тут. Про туристичні принади, особливості культури та заклади, які обов'язково потрібно відвідати, завітавши до Кіпру, вже готова розповісти Анна Крос. Доброго вам ранку! Доброе утро, моя любимая страна, доброе утро! Насамперед хочемо вас запитати, власне, як розпочинається і з чого розпочинається ранок на цьому острові? Я хочу подмітити то, що люди, жителі цього острова, це не однозначно кіпріоти, здесь дуже багато українців, дуже багато з різних стран людей, вони входять в систему, здесь все дуже медленно. Ніхто нікуди не поспішає. Не поспішає, так. Нет. Здесь очень медленное пробуждение, здесь постоянный какой-то вот релакс. И утро начинается с чашечки кофе кипрского. Он невероятный, имеет специфический вкус. И он такой, как порошок, как пыль. То есть очень мелко перемолотый. Начинается, естественно, с кофе. А вот. Что ж снидают? Чем перекушают? Вы знаете, еда на Кипре очень полезная, это большой плюс. То есть местные жители не едят майонезы, они едят, это похоже на простоквашу, но очень такой густой, называется, это у них йогурт. То есть они этот йогурт едят совсем. Они едят очень много свежих продуктов, морепродукты. Также они едят, я не знаю, тоннами оливки. Все это поливают. А еще специфика кухни кипрской. Они все очень сильно подсаливают и добавляют везде лимоны, прям нарезанные лимоны. И вот любая еда должна поливаться. Они любят очень, наверное, какую-то кисловатую такую еду. Что особенно вам сподобалось с кипрской культуры, с кипрской кухни, власне? Что такого? Рецепт, может, уже какой-то взяли себе до дома? Мне все подходит, вся кипрская кулинария, потому что она очень полезная. Они не смешивают углеводы с белками. То есть, если они кушают чечевицу, они кушают мясо, и они кушают много салатов. То есть, мне все очень сильно подходит. Местные сладости у них очень вкусные и полезные. Это натуральные соки, например. Это похоже на нашу чучхелу. Я правильно говорю? Так, є таке. Вот. Да. І ще хотілося вас запитати, які вже місця ви встигли відвідати і де обов'язково треба побувати у Кіпрі? Ну, открою вам секрет, я уже практически местный житель на Кипре. Вот. И... Ну, тоді, як місцева жителька, розказуйте. Это настолько многогранная вот страна, маленькая, она омывается Средиземным морем, это остров. Сюда можно попасть или на корабле, или на самолете. Машине сюда не приехать. Так вот, например, город Лимассоль, где я останавливаюсь, это бизнес-центр. А, предположим, город Ларнака,
где находится аэропорт. Это вот такая маленькая деревня. Там нет особых таких вот красот, и там еще больше релакс, чем в Лимассоле. Но в Ларнаке очень красивые пляжи. И я бы посоветовала, если смотря по какой причине ехать сюда. Если сюда приехать для того, чтобы отдохнуть, то очень хороший город называется Айнапа. Это центр, который конкретно был разработан для туристического бізнесу. Що ж, ми дякуємо вам за таку за такі цікаві подробиці. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Анна Крос із Кіпру і розповіла про всі особливості цього острову. Існує така легенда, що Олімпійські ігри були створені Геркулесом, сином Зевса. А точний факт – це те, що перші ігри проводились в 776 році до нашої ери на полях Олімпії. В ті часи у святкові дні греки любили влаштовувати такі спортивні змагання і вважали Олімпійські ігри дуже важливими. Вони казали, що тіло, так само як і розум і душа, повинно бути розвинене. Тоді олімпійцями могли стати тільки чоловіки. Змагання проходили надзвичайно завзято, а переможці нагороджувались лавровим вінком. Їх чекала безсмертна слава не тільки у своєму рідному місті, а й у усіх державах. Ніщо не могло перешкодити проведенню такої грандіозної події, навіть якщо тривала війна. Вона повинна була припинитися, адже на той час оголошувалося перемир'я. Олімпійські ігри проводилися один раз на 4 роки протягом тисячоліття, поки римляни не відмінили їх. Однак у 1896 році традиція олімпіад була відновлена, і Олімпійські ігри проводяться до цього часу та вважаються наймасштабнішою спортивною подією у світі. А от про те, як наша столиця зустрічала Олімпійські ігри наприкінці минулого століття, дізнаєтесь із нашого наступного сюжету. 1980 року Москва вперше прийняла великий міжнародний спортивний форум – Олімпійські ігри. Через розмаїття олімпійських видів спорту частину змагань довірили приймати іншим радянським містам, у тому числі і Києву. Радянський уряд і партія комуністична відволікла всіх трудящих від нагальних проблем, від дійсно нестачі чогось, дефіциту. Олімпійські ігри були потужним таким, ви знаєте, ну я б сказав, замальовкою усіх, замазали усі, геть усі негаразди, і ми усі в єдиному ентузіазмі, ми стежили за Олімпійськими іграми. Організаторам довелося вирішувати величезну купу проблем, пов'язаних зі станом інфраструктури, майбутнім напливом туристів, безпекою. Естафета Олімпійського вогню проходила через всю Україну, тому потрібно було реконструювати 6 тисяч доріг, 6 тисяч кілометрів доріг до Олімпіади. Поїзд, як звичайно, на перший перон, і тут дві міліцейські цепочки в білих рубашках до самого автобуса. Ну, і такий маленький концлагер, ошалівши ті самі учасники, сопровождаючі там, журналісти по коридору в автобус. Створені спеціальні організації, які опікувалися туристами іноземними, які приїжджали. Тобто вони не були кинуті на призволяще, вони не могли там приїхати собі з аеропорта і піти погуляти по Києву чи сходити в ресторан, який вони хотіли. Доля багатьох олімпійських об'єктів після закінчення ігор виявилась сумною. Греція досі не оговтається, думаю, що Бразилія теж. І тоді Радянський Союз припинив розбудову спортивних об'єктів. Про те, як українська столиця приймала Олімпійські ігри, про нюанси підготовки та проведення змагань поговоримо сьогодні в черговому випуску програми з циклу «Київські історії», що вийде в ефір о 22:25. Якщо вірити дослідженням, то більшість наших мрій можна втілити у життя протягом одного тижня. Однак часто ми засинаємо і прокидаємося з думками про бажане протягом декількох років. Відбувається це через те, що ми просто не вміємо правильно використовувати наш основний ресурс – час. Як говорив чеширський кіт у новелі про Алісу в країні мрій, якщо ти не знаєш, куди йдеш, то загалом і неважливо, прийдеш ти туди чи ні. Тож, щоб подібна ситуація не траплялася у вашому житті, ми запросили до нашої студії консультанта з управління часом Юлію Бойко, яка, власне, і поділиться з нами секретами того, як перетворити мрію у цілі, взагалі, чи можливо приборкати час. Доброго вам ранку. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Насамперед, хочеться вас запитати, чи можливо взагалі стати успішною людиною, не плануючи свій час, роботу і, можливо, навіть майбутнє?
Доброе утро. Мне понравилась вот эта вот фраза чеширского кота. На самом деле невозможно. Нужно понимать, куда ты хочешь прийти. Даже если речь идет не о планировании, mm-hmm. о составлении списков задач, а возможно там тайм-калькуляции, да, подсчете времени, а как минимум понимание того, куда же я хочу прийти. Если ты понимаешь, куда ты хочешь прийти, то в нужный момент ты воспользуешься нужными возможностями. Потому что у нас с вами в течение дня, в течение недели, в течение месяца к нам приходит огромное множество выборов. И мы все время их делаем, да, выбрать вот это или вот это. Но если ты не знаешь, куда ты идешь, то ты не знаешь, какой выбор будет правильным. А вот человек, который знает, чего он хочет по итогу достичь, он обязательно своей возможностью воспользуется. На что протягом своего життя людина найбільше витрачає нераціонально час? Ой, ну в последнее время самый такой большой поглотитель времени, это, конечно, социальные сети. Да, это тогда, когда ты зашел туда на 5 минут, смотришь, а уже прошло полчаса. И я думаю, что это проблема большинства. Но, кстати, тот же интернет и те же соцсети можно использовать реально, осознанно, если ты знаешь, зачем ты туда идешь. И если ты такие некие помощники для себя используешь, да, если ты набрасываешь какой-то перечень дел, которые ты хочешь там сделать, и все время с ним сверяешься, потому что я даже по себе знаю, иногда бывает, ты заходишь с определенной целью, например, проанонсировать какое-то мероприятие, это тебе нужно с точки зрения работы, а тут один пост увидел, там в ленте события, там фотографию увидел, и уже, да, минут 15 ушло, ты понимаешь, так, стоп, ты возвращаешься к списку и опять, возвращаешься в русло, да, поэтому нужны такие помощники, подсказки в виде, как минимум, списков дел, которые ты хочешь сделать. А какие вы види от планів і з чого, власне, розпочати роботу над їх складанням? Ну, что тут важливо? Я всегда говорю о том, что начинать нужно прежде всего с перечня своих мечт и своих желаний. То есть планирование глобально начинается из того, куда я хочу по итогу прийти. Неплохо бы, самый такой хороший, на данный момент есть такая хорошая система планирования, она называется пирамида эффективности или пирамида стратегического управления. И все начинается с того, что ты сначала создаешь фундамент. Фундамент это твои мечты, желания. Потом из них ты достаешь долгосрочные планы на срок от 2 до 10 лет. Из них ты достаешь как матрешка, да, планы на ближайший год, и из него ты достаешь свои планы на ближайший месяц, а потом по итогу ты определяешь, а что же мне делать прямо здесь и сейчас, вот сегодня. И подход в планировании происходит не исходя из того, что а что я могу сегодня сделать и куда-то прийти, а куда я хочу прийти, и исходя из этого, что я должен сегодня делать. Вот в таком ключе. Записали. Да. Не проблема, записали, вирішили, що ми, про що ми мріємо, чого ми хочемо досягти. Да. Що робити далі? Чи достатньо лише для того, щоб це все збулося, записати це все на папері, закрити... Знаю людей, у которых хорошо работает даже этот способ. Да, они записали чего-то, чего они хотят, потом через годик вернулись к этому списку и видели, что вау, огромное множество всего сбылось. Но для того, чтобы это было более реальным и для того, чтобы ты влиял на события, неплохо бы все вот эти вот твои долгосрочные планы включать в ежедневный список дел. То есть кроме обычных рутинных дел, которые однозначно каждый день у нас с вами есть, необходимо, чтобы там было 2, 3, 4, 5 задач, в зависимости от того, что вы можете себе позволить, которые ведут вас к реализации долгосрочных целей. А для этого, конечно, нужно понимать, а хватит ли мне времени в течение дня, временного ресурса, на то, чтобы со всеми этими задачами справиться. Знаете, есть люди, которые пишут себе утром задачи часов на 40, наивно полагают, что они обязательно справятся, приходят к завершению своего дня, в лучшем случае выполнили половину задач, опускают руки и говорят, вот... незадача, опять не выполнил список задач на сегодня. Почему так происходит? Это планирование не для меня. Да, потому что люди не оценивают, какое количество времени им нужно на то, чтобы решить каждую задачу из списка, и не соотносят это с реальным количеством времени, которое есть в сутках. То есть если у тебя задач часов на 40, а в сутках всего 24, ты уже точно понимаешь, что ты проиграешь. Поэтому нужно расставить приоритеты. Щодо щоденного планування дня, як правильно його організувати, власне? Я рекомендую сначала, утром вы встаете, и просто выписываете список дел, которые сегодня хотите переделать. Вот все. Все-все-все. Абсолютно все. То есть вы это делаете с целью разгрузить свою голову, да, чтобы в голове не висели какие-то моменты, ой, надо сделать, не забыть, надо сделать, не забыть. Вы просто берете и просто выписываете это все на бумагу. После этого вы рядом проставляете количество времени, которое вам нужно на решение каждой из этих задач. Час, два, 15 минут, 10 минут, а потом плюсуете. И если вы видите, что в сутках 24, а у вас там уже 30, то следующее действие – расставить приоритеты. На вопрос, а как же расставить приоритеты? На самом деле ответ очень легкий. Если эта задача ведет к тебе к достижению цели, она приоритетна. Если она не ведет тебя к достижению целей, она не в приоритете. И я вам хочу сказать, что если человек сознательно будет задавать себе вопрос, к чему меня приведет вот эта задача, половина задач из списка будут просто вычеркнуты. Там реально есть огромное множество задач, которые не ведут вас к нужным вам результатам. И вот после того, когда расставили приоритеты, концентрируйтесь на вот тех вот самых основных задачах, которые ведут вас
Луганськ. К достижению желаемого. Ну, власне, ми сказали про те, що до нашого плану ми включаємо абсолютно всі наші побажання на день сьогоднішній. Чи варто дотримуватися того переліку тих дій, які ми написали собі? Тобто, чи все ж таки можна спочатку виконати те, що легше, потім те, Хороший вопрос. І, кстати, вопрос по поводу планування, вообще, в принципі, як таковой. Люди должны понимать, что план – это не догма. План – это всего лишь курс, по которому я движусь. Давайте представим себе капитана, который ведет корабль. И вот у него есть маяк, к которому он идет. И перед ним рифы или перед ним айсберг. Что он будет делать? Он будет обходить, правильно, это препятствие. Вряд ли он пойдет на пролом. Да, он будет обходить. Вот то же самое в вашем планировании. Вы наметили себе определенный перечень дел на день. Возможно, даже посмотрели, в какой последовательности вы будете это делать. Но если вы видите, что происходит, форс-мажоры, какие-то непредвиденные моменты, то вы, конечно же, меняете курс. Но важный момент. Фокус при этом держите на цели. Потому что цель можно же достичь и вот так, и вот так, и вот так, и вот так вот. Вариантов может быть огромное множество. Поэтому гибкость в планировании, она очень важна. Нельзя быть вот заложником своего плана и все время ему четко следовать, потому что это, ну, как минимум, отражается на вашем психологическом состоянии, да, неудовлетворенности. Поэтому вот эта гибкость, она обязательно должна присутствовать. Також говорить, якщо займатися якоюсь справою 20 хвилин щодень, то обов'язково вона може збутись. Як, власне, вы относитесь до такого правила? Да, и мне очень нравится этот подход, когда вы по чуть-чуть ежедневно выделяете времени на какие-то важные для вас дела. И, кстати, не обязательно это прям какие-то такие фундаментальные задачи. Это может быть просто чтение об этом чего-то, общение с кем-то об этом, возможно, послушать какого-то эксперта по поводу этого, ну и так далее, да. То есть вот здесь вот важно посмотреть, направить туда внимание. Если вы каждый раз по чуть-чуть занимаетесь этим вопросом, то вы придете обязательно к этому. Знаете, есть такие данные, что если ты 10 тысяч часов чем-то занимался, ты становишься в этом экспертом. То есть если вы каждый день по 20 минут чем-то занимаетесь, в итоге вы как ни крутите, будете экспертом в этой сфере. Ну и, власне, знаете, бывает такая ситуация, когда склав ти свій планчик, читаєш його, дотримуєшся його, а тут приходить до тебе колега і каже, слухай, допоможи, от у мене така проблема. І потім ти розумієш, що ця проблема тихенько, плавненько до тебе так перетікає. Як з цим боротися? Ну, здесь дві рекомендації. Перша рекомендація – нужно в своєму плані иметь время на форс-мажори. Що це значить? Оказывается, спеціалісти по управлінню временем давно проаналізували і увидели, що непредвиденних моментів в нашій житті порядка 20%. Що це значить? Це значить, що в вашому 8-часовому робочому дні приблизительно 1,5-2 часа не должно быть забито ничем. Вот должны быть промежутки в 30, 15, 20 минут, которые в совокупности составляют где-то приблизительно 2 часа. И это значит, что когда к вам будут приходить, это для вас не будет неожиданным, вы действительно сможете выделить время и помочь. Но с другой стороны, есть много, огромное множество книг, написанных о том, что сказать «нет» – это целое искусство. И этому нужно учиться, конечно, потому что ты можешь распыляться вот так в течение дня на какие-то посторонние дела, но так и не приступить к важным тебе. Поэтому помогать, конечно, нужно, но в то же время это тоже должно быть дозировано, да, в нужный момент сказать нет. Так выходит у нас два правила. По-перше, вчиться планувати, а по-друге, навчиться говорити ні. Тож, ми дякуємо вам за те, що поділилися секретами прибуркання часу та розповіли, власне, як досягти своєї мети. Я думаю, що після ефіру ми теж візьмемось за нотатки і все чітко пропишемо з Катою. Ну, я ж нагадаю, що гостею нашої студії був консультант з управління часом Юлія Бойко. Ну, і традиційно ми вже о цій порі хочемо передати слово нашій колезі Юлії Ботнар. Вона вже готова поділитися свіжою добіркою новин. Моє вітання, маю порцію свіжої та актуальної інформації станом на 9-ї, вже готова ділитися з вами. Російські найманці на сході країни не припиняють збройні провокації проти наших військових. За минулу добу терористи більше 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Луганському напрямку противник зі стрілецької зброї та гранатометів обстрілював опорні пункти у районі Новоолександрівки та Попасної. На Донецькому напрямку зафіксовано 10 обстрілів. Бойовики із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки, Кам'янки та Зайцевого. Інформують у штабі АТО.
На Маріупольському напрямку зафіксовано 16 обстрілів. Противник порушив режим тиші в районі Павлополя, Мар'їнки, Широкіново, Старигнатівки та Богданівки, застосовуючи при цьому стрілецьку зброю та кулемети. По Талаківці окупанти стріляли з бойової машини піхоти, а по Широкіново та Богданівці відкривали вогонь з гранатометів. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минуло, було виявлено 5 безпілотних літальних апаратів. Сьогодні в Україні стартує осінній призов на строкову військову службу. Він включатиме два етапи – проходження призовної комісії та виряджання до військових частин. Загалом буде призвано практично 14 тисяч осіб. Із них до Збройних сил України направлять майже 8 тисяч, до Національної гвардії – 5, а до Державної спеціальної служби транспорту – тисячу. До війська підуть придатні за станом здоров'я до військової служби чоловіки, яким виповнилося 20 років, а також особи, що не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відтермінування. У Києві до призову на строкову військову службу підлягають 570 осіб. У Генштабі запевняють, що жодного солдата строковика не буде відправлено в район проведення АТО. Триватиме осінній призов до 30 листопада. Екологія, промисловість, підприємництво та освіта – основні теми для народних обранців цього тижня. Крім того, деякі фракції пропонують цього тижня розглянути внесені законопроекти щодо тарифів та мораторію на землю. Спікер зазначає, що ці законопроекти ще не пройшли комітети, тому поки що в зал винесені бути не можуть. А от зміни до цьогорічного бюджету, які передбачають додаткове фінансування силового блоку, можуть проголосувати навіть у четвер. Тоді ж планують розглянути зміни до закону про вищу освіту, науку і наукову діяльність, а також питання культури. А вже сьогодні народні обранці перейматимуться законопроектами, які мають на меті збільшити інвестиції та стимулювати розвиток вітчизняної промисловості. Планується в змінах доповнити фінансування і Збройних сил України, і МВС, і Служби безпеки, всіх наших силових органів, і, звичайно, подібні зміни до бюджету ми будемо розглядати відразу, як тільки буде рішення комітету, як тільки буде готовність. І тому я передбачаю, що в четвер. Окрім того, до планів на цей тиждень депутати додали декілька звернень до міжнародної спільноти і навіть перегляд візового режиму із сусідом-окупантом. Останньою краплею стало повідомлення про арешт у Москві українського журналіста Романа Сущенка і безпідставне звинувачення його у шпигунстві. Нагадаю, російська ФСБ назвала українського журналіста Романа Сущенка співробітником Головного управління розвідки Міноборони України і звинуватила його у зборі секретних відомостей про діяльність Збройних сил і Національної гвардії Росії. У Москві Сущенка арештували до 30 листопада. Це рішення вже намагаються оскаржити захисники українця. Уряд передбачив для новоствореного малого бізнесу податкові канікули на 5 років. Наразі розроблено зміни до податкового кодексу, де передбачено усунення перепон, які заважають підприємцям нормально працювати та розвиватися. Про це розповів прем'єр-міністр Володимир Гройсман на спеціальній урядовій нараді. За його словами, зміни також передбачають запровадження прозорого відшкодування ПДВ через єдиний реєстр та передачу баз даних від Державної фіскальної служби до Мінфіну. Також основне завдання документу – детінізація бізнесу та доходів підприємців. Проект уже публічно підтримали провідні бізнесові та громадські об'єднання. Я вважаю, що одне із важливих завдань, яке стоїть, має стояти перед нами – це єдине правило гри для всіх. І тут питання детінізації, а по самим мінімальним розрахункам, у нас сьогодні в тіні знаходиться біля трильйона гривень. Ми маємо створити нормальні інструменти, які дозволять виводити ситуацію з тіні, щоб ресурси працювали на нашу державу. Ну і саме головне, щоб ми дали можливість до розвитку. Міжнародний валютний фонд може виділити Україні майже 5,5 мільярдів доларів наступного року. Про це йдеться в оновленому графіку програми розширеного фінансування. МВФ планує виділяти кошти щоквартально. Також в матеріалах Міжнародного валютного фонду говориться про те, що до кінця цього року Україна може залучити 600 мільйонів євро макрофінансової допомоги і 100 мільйонів доларів від Національного банку Швейцарії. Крім того, передбачається фінансування України іншими кредиторами на рівні 2,5 мільярдів доларів у 2017 році.
Суму субсидії визначатимуть по-новому. Тепер безробітним вже умовно припишуть дохід в розмірі 2 мінімальних зарплат. Навіть городина з власної землі впливатиме на суму доходу родини. Якщо сім'я має земельну ділянку, то їй буде приписано суму рівновартості вирощеного врожаю. Дані братимуть зі звітів сільських рад. На всіх цих заходах міністерство планує зекономити до 20 мільярдів гривень. Навіть студента торкнуться зміни. Неважливо, отримує він стипендію чи ні. За паперами він має доходи. Експерти ж переконані, така економія становища не врятує. Навіть якщо хоча його не отримують, вважається, що він мінімальну заробітну плату отримує. Ну, така методика розрахунку. Якщо він отримує стипендію, тоді треба вказати суму стипендії, яку він фактично отримує. Ліца, які будуть декларувати, що вони безробітні, з формальної точки зору, при розрахунку субсидії, буде вважатися, що вони заробляють як мінімум 2 мінімальні заробітні плати. Ми не війшли в опалювальний сезон, але заборгованість вже більше 20 мільярдів гривень. Буде зростати сам борг держави перед постачальниками послуг, а також ті люди, які не в змозі оформити субсидію, але отримали субсидію не в тому розмірі, який дійсно людині необхідно. Звісно, що людина буде накопичувати борг. Самостійно населення буде накопичувати борг. У Нацполіції зараз недобір працівників, не вистачає майже 19 тисяч поліцейських. За підсумками переатестації, понад 5 тисяч правоохоронців залишилось без роботи. Про це повідомила голова Національної поліції Хатія Деканогідзе. Зокрема, 26% звільнених – представники керівного складу і близько 15% – середнього. Всього переатестацію та новий відбір проходили майже 84 тисячі співробітників. Аттестация, конечно, это первая волна очищения. Почему первая волна? Потому что реально структура, которая многими десятилетиями не оправдала надежды общества, должно подвигаться постоянному очищению, потому что это очень важно для правоохранительной системы. Найближчим часом у метро зменшать кількість турнікетів, які приймають жетони. Про це повідомляють у прес-службі підземки. За їх інформацією, більше 51% пасажирів уже користуються квитками для оплати проїзду. Адже безконтактна оплата дозволяє не стояти у черзі та сплачувати по 3,5 гривні при поповненні на 50 поїздок. Водночас кількість пасажирів, які обирають жетон, зменшується. У метро додають, впроваджуватимуть реформу поступово. Турнікетів, які приймають жетони, поменшає спочатку на станціях з великим пасажиропотоком. Повністю перейти на пластикові картки у київській підземці планують за рік. «Мелодія осені» – виставку під такою назвою уже цієї п'ятниці відкриють на столичному співочому полі. Дизайнери усіх районів протягом 2 місяців продумували свої майбутні експозиції, аби зараз створити унікальні клумби. На виставці покажуть понад 15 тисяч хризантем. Багаторічна рослина непримхлива, чудово почувається в нашому кліматі і не потребує особливого догляду. Цьогоріч любителів осінніх квітів дивуватимуть 3D-виставкою усіх можливих кольорів в різноманітних експозиціях. Наші озеленювачі, коли вони працюють, то вони доглядають за цією квіткою, висаджують її в такі групи, щоб їй було там квітці букету комфортно, на відстані, яка там потребує норми, певні норми мають бути. Вони її висаджують і поливаємо ми, коли створюємо композицію, поливаємо регулярно. Потім є також люди, котрі доглядають за ними. Особливість цієї виставки – це використання геопластики, тобто всі композиції будуть об'ємними. Між собою частина композиції буде поєднана. Також ми запрошуємо книгу рекордів Гіннеса. Вони мають зафіксувати найбільшу 3D-клумбу з хризантем. У мене це все з новин. Далі цікавим та корисним уже готові ділитися Андрій і Катя. Що ж, дякуємо тобі, Юлю, за твою, як завжди, добірку актуальних новин. Ти знаєш, дивилася на цей сюжет, неймовірний, з хризантемами. Потрібно сходити все ж таки відвідати її на вихідних. Тому я вже з нетерпінням чекаю 7 жовтня, коли можна буде сходити на відкриття. Тоді сходимо разом, зробимо нові квіткові аватарки. Андрія не запрошуємо, йому це, мабуть, не цікаво. Не, я думаю, що він все-таки складає. Я все ж таки доєднаюсь обов'язково до цього. Все, тоді до виставки ще не прощаємось, побачимося завтра. Завтра рівно о 7 чекатиму на вас. До зустрічі. Ну, а в нас із Катою до завершення ефіру залишається не так вже й багато часу, тому вашу увагу закцентуємо лише на головних подіях. А саме, де у Києві відкрилася тераса для занять спортом, за яким режимом вона працюватиме, дізнаємося із прямоефірного включення нашого журналіста Андрія Нєшина.
Ну і, звісно, не обійдемось без мистецького подарунку. Про свій творчий шлях, про те, як підкорювалась музична арена, а також про плани і мрії на майбутнє, нашій помаранчевій студії розповість видатна та енергійна Наталія Валевська. Тож, дочекайтесь обов'язково її появи у нашій студії. Спорт – це запорука здоров'я, краси і гарного настрою. Сьогодні заняття спортом стали популярними саме на вулиці. І не дарма, адже вчені стверджують, що на свіжому повітрі дихається легше. А це означає, що організм збагачується киснем, що в десятки разів підвищує продуктивність вашого тренування. А ще далеко не кожен має можливість регулярно відвідувати тренажерні зали, тому все ж таки останнім часом більшість віддає перевагу саме спортивним майданчикам на вулиці. І в столиці нещодавно з'явилась нова тераса для спорту. Детальніше про це нам розповість наш журналіст Андрій Нєшин. Він вже з нами на прямому зв'язку. Тож, Андрію, вітаємо тебе ще раз. Розповідай, для яких активностей можна використовувати такий спортивний майданчик просто неба? І, власне, як він, коли він запрацює? Так, вітаю студія, доброго ранку, глядачі. Дійсно, наразі перебуваю в Оболонському районі нашої столиці. І тут, в районі вулиці Прирічна, 5, це якраз поблизу набережної, от за моєю спиною ми бачимо набережну, там є така відкрита спортивна площадка для занять спорту, є турники, брусья. І тут з'явилася отака тераса, зараз я її також покажу. Така тераса зроблена, вона досить нова, тут можна займатися, як мені сказали, безкоштовно, займатися йогою, боксом, гімнастикою. І навіть організатори кажуть, що є змога для занять спортом для людей з обмеженими можливостями. Виглядає дуже гарно. Так, так. От позаду мене кияки зроблені, вони також є безкоштовні для людей з обмеженими можливостями. А більш детально про відкриття тераси і самого майданчика для спорту я попрошу розповісти одного з організаторів, Михайла Петелицького. Прошу. Доброго ранку, пане Михайле. Ідея відкрити таку терасу у нас з'явилася в рамках фестивалю «Київ Summer Fest». Ми облаштовували прокат каяків, і щоб зробити це місце більш публічним, більш відкритим для кожного, ми зробили тут велику відкриту терасу. Кожна людина може прийти собі будь-який час доби. Тераса не є огородженою, тераса є абсолютно відкритою. Підходи до цієї тераси, вони з'єднані з тротуарами. Тут немає жодних перешкод, по яких люди з обмеженими можливостями, люди з інвалідністю можуть легко і зручно заїжджати на терасу до самої води. Будь ласка, приходьте всі. Приходьте насолоджуватися чудовими краєвидами Оболонської затоки, приходьте займатися спортом. Тут можна займатися йогою біля води, тут можна займатися фітнесом, можна займатися якимись бойовими мистецтвами навіть, тренування проводити. Можна займатися йогою цигун, ми дуже чекаємо на таких гостей на нашій спортивній терасі. І, окрім того, можна буде взяти у прокат спорядження для того, щоб поплавати довкола Київських островів в районі Оболоні. Як сказав попередньо ваш колега, для людей з інвалідністю прокат каяків, він є безкоштовний. Тут є спеціальні каяки, які є дуже стійкі, і люди з інвалідністю можуть дуже легко вправлятися в них і гуляти довкола островів без жодних перешкод. Власне, яку територію займає тераса? Корисна площа цієї тераси для занять спортом, йогою, вона близько 100 квадратних метрів. Uh-huh. Тобто тут можна проводити навіть якісь театральні вечори, творчі вечори. Можна приходити з друзями, влаштувати посиденьки біля води. Але, звичайно, ми будемо ставити вимоги, щоб люди не розпивали тут алкоголь, щоб не спіткали тут. Ну і, власне, сам працівник прокату каяків, який буде тут в подальшому, буде доглядати за цією терасою і буде тут прибирати постійно. Тому тут не буде жодного сміття, не буде бруду і будуть створені всі комфортні умови для занять спортом. Так, ми теж сподіваємося, що люди дбатимуть і про територію навколо, і не залишатимуть сміття не тільки на терасі, а взагалі забиратимуть його з собою. Тож, дякуємо. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нєшин, який розповів про те, що у столиці з'явилася нова тераса для занять спортом.
$12,780,000 – саме стільки має викласти людина, яка захоче придбати розкішний пентхаус відомого американського актора Джонні Деппа. 13-поверховий будинок, зведений у стилі арт-деко, обкладений годинниковою вежею та викладений лазуровими кахлями. Пентхаус складається з 5 квартир, які Депп поступово купував, починаючи з 2007 року. Загальна площа елітного житла – 1000 квадратних метрів. Усередині 9 спалень, фітнес-зала, басейн, камін просто неба, величезна кухня і дві їдальні. Інтер'єр так само еклектичний, як і стиль господаря. Тут і настінні розписи від бразильських стріт-арт-художників, і яскраво-червоні сталеві сходи, і леопардові крісла, і меблі епохи модерну. Цікаво, що агентство, яке займається продажем житла актора, готове продати як цілу квартиру, так і окремо кожен з пентхаусів. А поки Депп шукає нових власників для свого помешкання, ми продовжуємо дивувати вас не менш цікавими фактами та історіями із життя Києва та України. З його ім'ям пов'язано становлення та розвиток педагогічної науки 20-го століття. Його діяльність була надзвичайно багатогранна. З дитинства він полюбив книги, які занурювали його в інший світ. Його природні здібності дали можливість стати одним з кращих учнів Київської класичної гімназії, незважаючи на те, що він часто хворів, особливо в молодших класах. Інтерес до навчання і бажання отримати більш фундаментальні знання привели його до великого успіху. Втім, від інших вчених вирізнявся глибиною і сміливістю думки, що висловлював з приводу актуальних наукових проблем. Він написав близько 200 праць із різними питаннями психології, педагогіки і філософії, займався вивченням найскладніших теоретичних проблем. Виступаючи за комплексний підхід до вивчення дитини, аналізував пізнавальні та вольові процеси в умовах навчання. Його наукова спадщина містить багато цінних думок, які не втратили актуальності й донині. Отож, про видатного вченого педагога та психолога Павла Блонського дивіться далі у нашому сюжеті. Павло Петрович Блонський народився 14 травня 1884 року у Києві. У 1902 році вступив на історико-філологічний факультет Київського університету, який закінчив 1907-му, отримавши золоту медаль за роботу «Проблема реальності» у Берклі. Цікавився античною філософією, опублікував низку робіт з гносеології та етики. З 1913-го приват-доцент, приєднався до партії есерів, неодноразово піддавався арешту. Після революції відчував матеріальну скруту, почав займатися викладацькою діяльністю. Познайомився з філософом Георгієм Челпановим, за сприянням якого переїхав з Києва до Москви і зайнявся психологічними дослідженнями, ставши його аспірантом. З 1919 року очолює Московську академію народної освіти. У 20-х роках Блонський виключно плідний. Випустив ряд підручників, у тому числі шкільних, його статті публікуються за кордоном. За рекомендацією Надії Крупської стає членом науково-педагогічної секції Державної вченої ради, бере участь в розробці навчальних програм та шкільної реформи. Сформулював генетичну теорію пам'яті, згідно з якої різні види пам'яті – моторна, афективна, образна і вербальна – описуються як етапи розвитку людини. Його мови і мислення, зміни їм навколишньої дійсності. Після виходу постанови ЦК ВКПБ про педагогічні перекручення 1936 року зазнав цькувань. Були арештовані й два його сина. Помер від туберкульозу 19 лютого 1941 року в Москві. Ми ж пропонуємо зараз залишатися вам у нашій компанії, тому що зовсім скоро у нашій студії з'явиться неймовірно талановита співачка Наталія Валевська. Власне, обіцяємо вам музичне завершення нашого ефіру, тож не перемикайте, далеко не відходьте, ми повернемось буквально за лічені хвилини. Дякуємо, що залишаєтеся разом з нами. Це «Ранок по-київськи» і ми продовжуємо. Вона ще з дитинства була закохана у музику та із задоволенням співала на кожному із сімейних свят. Творчу діяльність почала з написання музики, віршів і пісень, а згодом свій талант показала на багатьох музичних конкурсах, де активно брала участь та отримувала знакові нагороди. Втім, стати на арену сценічної слави було зовсім непросто, однак співачка плідно і старанно працювала і в результаті отримала визнання багатьма прихильниками. І вже сьогодні її голос заворожує своїм звучанням, а пісні глибоко чіпляють душу кожного слухача. Тож зустрічайте у нашій студії молоду, енергійну і талановиту співачку Наталію Валевську.
Доброго вам ранку. Україна, Боже, ми слава Богу, я доїхала з Хмельницького одразу сюди до вас на ранок по Київській. Дякуємо, що завітали. З нами. І насамперед Андрій вже сказав про те, що з дитинства ви виступали на всіх сімейних святах. Хто, власне, прищепив любов до музики? Гарне запитання. Я думаю, що всі члени моєї родини, не дивлячись на те, що вони були непрофесійні співаки, музиканти, кожен займався своєю справою, абсолютно незалежною і ніяк не пов'язаною з музикою, але всі могли співати. І у всіх було відчуття ритму, темпу, дуже гарне інтонування. І ми збиралися на святах і співали спільні пісні. Ну, переважно це були українські пісні, ну, народні. А власне, таким чином і я долучилася до пісенного напрямку. Пам'ятаєте свою першу пісню? Якою вона була? Що це була за пісня? Це була пісня «Ава Марія» італійською мовою. Мені було 5 років. Мене віддали в хор Тоніка, який тоді ще в дитинстві був в палаці піонерів. І я пам'ятаю, що ці слоги, ці слова я абсолютно не розуміла, як дитина, тим більше, ну, була розгублена. Запам'ятати було важко, тому що ти не знаєш, що це, і про що це, і як це співати, як це вимовляти. Ну, тому так закарбувалося в пам'яті. Згодом пісня про батьківщину була, про корову. Неочікувано. Ну що ж, ми маємо для наших телеглядачів подарунок у формі кліпу вашого, тому ми пропонуємо поглянути зараз усім нам класно, на екран. Класно, давайте переглянемо. Ой, класно, що будемо дивитися раз. Как роза по весне, с лучами солнца нежно расцветала. Любовь пришла нечаянно ко мне, и я твои глаза в толпе искала. Но в суматохе неотложных дел, не оглянувшись мимо пробегая, ты вновь души моей не разглядел, что так тебе рвалась огнем пылая. Огонь моей души, ты гаснуть не спеши, ведь ждет меня любовь на свете где-то. Огонь моей души, прошу мне подскажи, как стать навек счастливой в жизни этой, в жизни этой. Ось такі, власне, кліпи і перенеслися так. В Єрусалим. От, і, власне, якраз і хотілося запитати вас, як виникла ідея зняти от такий от кліп саме на таку пісню? Ну, по-перше, сама пісня, вона дуже, дуже така глибока. Ми знімали відео просто з моїм колегою, італійським співаком Енріко Калоне, і вирішили зробити ще одну відеороботу, відзняти із режисером Геннадієм Працевичем. І, власне, думали дуже довго. Мені подруга Наталя Ворона допомагала своїм образом. І вона підштовхнула багато, ну, наштовхнула на багато. Я сподіваюся, що обов'язково багато глядачів отримають масу задоволення. Ми вже отримали задоволення від такого кліпу. Ми ж дякуємо вам, що завітали до нашої студії. І я ж нагадаю, що гостем нашої студії була відома талановита співачка Наталія Валевська, яка поділилася своєю творчістю і подарувала, власне, нам неймовірний такий от кліп. Ну і на такій музичній ноті ми будемо завершувати наш жвавий ефір вівторка. Сподіваємось, що для вас ці 2,5 години пролетіли зовсім непомітно, і ви отримали тільки задоволення від ранкового перегляду нашої програми. Адже ми робили все для того, аби налаштувати вас на робочу хвилю і підняти вам настрій, щоб він впродовж цього дня залишився тільки позитивним. Але на цьому ми, звісно, зупинятися не збираємось, тому завтра пропонуємо розпочати свій ранок у нашій компанії. Чекатимемо вас о 7 ранку, тож у жодному разі не проспіться, адже бадьорість ми вам гарантуємо. Це був ваш ранок по-київськи. Побачимось!